Привіт! Ви на каналі IDRL, і це інтерв'ю з неймовірним Джейсоном Кордовою, автором таких ігор, як Brindlewood Bay, The Between, Public Access, The Lands Remaining та Sealed Versus. Якщо ви нічого не знаєте про ці ігри, не хвилюйтесь, Джейсон все детально розкаже, тож і вам буде цікаво його послухати. Тим паче наша розмова не тільки про ігри, а про і геймдизайн, про ком'юніті, купа цікавого буде. В оригіналі це інтерв'ю англійською, тож ви можете його подивитися з англійськими субтитрами, або неймовірний Іван Супрун з Dyson Bones озвучив його українською, і ви можете обрати цю доріжку в налаштуваннях до цього відео. Так що приємного, пишіть коментарі, якщо вас зацікавила одна з ігор, і чекаємо на ваші відгуки. Ми записували цей ролик до старту кікстартера Public Access. Якщо ви дивитесь цей ролик, коли він вийшов, то у вас є десь 5 днів, щоб встигнути забакати цей кікстартер. Ну, якщо вас зацікавила гра після розповіді Джейсона Кордови. Всі лінки в описі до цього відео. Так, добре. По-перше, щиро дякую, що погодився на це інтерв'ю. Звісно. Я сподіваюся, що у вас не розболиться голова від моєї англійської. Гаразд, почнемо з самого початку. Для тих людей тут, в Україні, хто не знає, хто ви такий, або про The Gauntlet. Будь ласка, розкажіть трохи і про себе, і про The Gauntlet. Так, дуже дякую, що запросили. Мене звати Джейсон Кордова, я засновник ігрової спільноти Gauntlet. Gauntlet – це у Сполучених Штатах, принаймні, ми називаємо це спільнотою незалежних настільних рольових ігор, інді-ігор. Як частина цього, я роблю подкасти та видаю ігри. Також раніше ми проводили багато ігор. У нас був публічний ігровий календар, але зараз ми займаємося лише подкастингом та видавництвом. Отже, щодо цього, подкасти, які я веду зараз, це Dark Threshold, який присвячений іграм Card from Brindlewood, а також жанрам жахів та детективу в настільних рольових іграх. Я також є співведучим Fear of a Black Dragon, шоу про те, що називається Old School Renaissance. Це про пригодницькі модулі, наприклад, для старих D&D. І наш найвідоміший подкаст називається The Lands Remaining. Це подкаст про розробку гри, над якою ми зараз працюємо, під назвою The Lands Remaining. Я також видавець і дизайнер ігор. Моя найвідоміша гра Brindlewood Bay. І я в захваті від того, що вона приходить в Україну. Чи вона вже там? О, ні. Ви вже її видали? У нас є плани. Так, ви знаєте, у нас є плани. Ні, окей, гаразд. Ще ні? Ми залишимо. Добре, Тут вибачте. це буде як натяк. Добре, ви можете це вирізати. Я почну наново. Ні, все гаразд. Це буде як натяк нашому ком'юніті, що щось коїться. Добре, гаразд. Тож, Brindlewood Bay – це моя найвідоміша гра, але я також автор таких ігор, як The Between, є ще одна під назвою Sealed Versus, також я видавець Trophy RPG. Так, і я знаю, що у вас ще є подкаст про ОСР, але питаннячко моє про ваше минуле. Що ви робили до Brindlewood Bay, до того, як стали відомим автором? Так, отже, Gauntlet з'явився у 2013 році. І на той час це була просто неактивна спільнота в Google у Х'юстон. Базувалася в Х'юстоні, штат Техас. Я шукав групу людей, щоб грати в інді настільні рольові ігри, і нікого не міг знайти. Того року всі грали в Pathfinder, так? Pathfinder був єдиною річчю, в яку грали люди. І тому я шукав групу, щоб грати в ці ігри. Тож я опублікував повідомлення в тій групі Google, і ми почали зустрічатися щоп'ятниці в офісному комплексі після роботи, щоб грати в рольові ігри. А потім кожна п'ятниця стала кожною середою та п'ятницею, а потім кожною неділею, середою і п'ятницею. Тож ми просто росли, як така група для очних ігор. І тому багато ігор, які ваша спільнота може відкривати для себе та насолоджуватися ними зараз, з того часу. Вони живуть лише тому, що ми грали в них тоді і давали їм певне визнання. Згодом ми почали робити подкасти, щоб говорити про ті ігри, в які ми грали, бо це були крихітні ігри, розумієте? Ігри для дуже маленької аудиторії.
І ми займалися цим роками. Ми почали пробувати себе у видавництві десь у 2017-18 роках, просто щоб допомогти оплачувати рахунки. Бо у нас почало з'являтися багато витрат, які потрібно було покривати, щоб усе продовжувало працювати. Ми випустили кілька ігор, великим хітом була Trophy, а потім Brindlewood Bay стала тією, що справді вистрілила. Тепер ми просто повноцінна видавнича та подкастингова група. Подкаст Fear of a Black Dragon, оскільки ви згадали саме його, почався наприкінці 2016 року. І причина, чому я хотів зробити цей подкаст, полягала в тому, що на той час був великий розрив між тим, що я називаю спільнотою сторі-геймерів, та OSR. І було багато, так би мовити, розділених груп. І ми зробили цей подкаст, щоб спробувати подолати цей розрив, показати погляд сторі-геймера на Old School Renaissance, на OSR та старі модулі, а також нові модулі в тому ж стилі. Тож ми зробили це шоу, де ми ніби рецензуємо пригодницькі модулі, але також обговорюємо тему через призму сторі-геймера, через наративного гравця. І мені подобається думати, що ми допомогли створити сучасний OSR, який має набагато більше наративного фокусу та фокусу на сторі-гейм, ніж раніше. Це дуже цікаво, тому що у нас в Україні зараз, знаєте, як у вас було у 2016-му, у нас зараз от сейчас. У нас є OSR-чики, у нас є наративісти, і от постійно ці розмови. У нас це теж є, але воно не настільки погано, як було. Окей, добре, отже, по-перше, ви видали Trophy Dark, Trophy Loom, усі ці ігри серії Trophy. До речі, я попросив нашу спільноту написати мені кілька запитань. Я чудово. отримав одне насправді цікаве. Там питали, що у старому подкасті по Trophy було щось про Trophy Colossus. Ви пам'ятаєте, що це було? О, ні, я не знав, що буду говорити про Trophy Colossus. Trophy Colossus не вийде, я боюся. Це була ідея, яка у нас була. Ми мали... У нас навіть є чернетка, насправді. Ми просто ніколи її не публікували. Але чим це мало бути? Це мала бути соло-гра Trophy, схожа на відеогру Shadow of the Colossus, де ви ніби збираєтеся на колоса. Самотужки. Це мала бути соло-гра Trophy, і це була чудова ідея. Звучить круто. Зрештою, вона не стала, її писав Даррен Брекус. Зрештою, вона не зовсім підійшла під наші плани, а також ми просто заклопоталися іншими речима. Я не хочу казати, що цього ніколи не станеться, бо як я і сказав, у нас є робоча чернетка гри, але... Зрозуміло. У вас зараз і так багато всього несеться. Тож, давайте поговоримо про Brindlewood Bay, про те, як усе починалося. Але спочатку я трохи не зрозумів. Я бачив, що перша чернетка Public Access була видана аж у 2014 році. І це було до Brindlewood Bay, чи після? Так, це гарне запитання. Тут цікавий родовід. Отже, є версія моєї гри Public Access, яку я створив у 2014 році. Це було через рік після того, як я повернувся до рольових ігор після досить довгого періоду суто настільних ігор. І в мене була ідея, що я хочу зробити цю детективну гру про телеканал громадського доступу, про що я скажу трохи пізніше, але... Я накидав цю таку дуже грубу і поспішну, відверто кажучи, не дуже гарну гру. І я тоді не мав ні інтересу, ні здібностей до геймдизайну. Це було просто щось, що я зробив для розваги. А потім я забув про це. Не те, що прям забув, але ніби як я ніколи не очікував, що буду робити з цим щось інше. А потім через роки, у 2020-му, я зробив Brindlewood Bay, як... Насправді я почав робити The Between спочатку у 2018 році. І коли я робив The Between, у мене була така ситуація, коли я написав усі ці плейбуки, я написав увесь матеріал про сеттинг, але не був впевнений, що це спрацює як детективна система, тому що детективна система Brindlewood Bay на той час була дуже-дуже новою та інноваційною, розумієте? І я намагався... Я думав, добре, я не знаю, чи спрацює ця детективна система так, як я хочу, і я не хочу викидати всю роботу над The Between, якщо вона не спрацює так, як я хочу.
Тому я зроблю меншу детективну історію, щоб протестувати детективну систему як ескіз для The Between, розумієте? Я створив Brindlewood Bay, по суті, як маленький тест для The Between, але потім Brindlewood Bay стала великим успіхом і злетіла, і це стало основною справою у 2020 році. Але коли я вже налагодив детективну систему Brindlewood Bay, тоді я зміг повернутися до The Between і створити її. Дві гри завжди ведуть діалог одна з одною, наче вони завжди розмовляють між собою щодо дизайну. Public Access. Я повернувся до неї через пару років, тому що завдяки всьому, що я навчився під час створення The Between та Brindlewood Bay, і проводячи їх багато разів, я розумів, що я наче збагнув, чого мені не вистачало у тій старій 10-літній версії Public Access, яку я написав. І тоді я надихнувся зробити повноцінну версію або належну версію Public Access. Тож мої ігри усі дуже тісно спілкуються одна з одною. Це частина причини, чому нам потрібно так багато часу, щоб вийти на краудфандинг. Бо я витрачаю дуже багато часу на ігри, в них перегляд, вдосконалення та перевірку того, щоб вони всі були цілісними у своєму дизайні. І це трохи нудно, і я впевнений, що мої фанати дуже роздратовані цим. Але я не знаю, я так працюю, і мені це подобається, розумієте? Я не йду на краудфандинг, поки не скажу окей, тепер я знаю, що це готово. Розумієте? Так, це справді цікаво, бо я думав, що спочатку була Brindlewood, потім The Between, бо ви почали розвивати речі, додали плейбуки, оце все. І, до речі, так, ми бачимо, як ваші ідеї еволюціонують або трансформуються, або з'являється щось нове. Чи є у вас плани щодо Brindlewood у майбутньому? Do you have any... наприклад, Brindlewood друга редакція, або щось подібне. Second edition, or something like that. Тому що є багато, знаєте, додаткових речей, які були виправлені в The Between та Public Access. Я згоден, так. Я постійно думаю про версію Brindlewood Bay, яка була б трохи більш сучасною порівняно з новішими іграми, бо Brindlewood Bay, я маю на увазі, що ми зробили той краудфандинг у 2022-му, і вона вийшла десь наприкінці 23-го, або на початку 24-го, або коли там було. Тож вона мала певну дистанцію від новіших ігор, тому колись, мабуть, буде друге видання Brindlewood Bay. Не думаю, що найближчим часом. Одна річ, над якою ми зараз працюємо, у нас є одна невиконана додаткова мета на Kickstarter, а саме Mini-Series Campaign, і вона пройшла через купу різних ітерацій, але останнім часом, що я роблю з Mini-Series Campaign, це, по суті, використання її як способу дослідження того, як, на мою думку, виглядатиме друге видання Brindlewood, і що я збираюся зробити. Оскільки я знаю, що ми не збираємося робити повноцінне друге видання ще років 5 чи 6, а може і більше, тож я зроблю так. Коли ми випустимо цей цифровий реліз, який ми називаємо Mini-Series Campaign, ми можемо змінювати назву, це, по суті, буде набір опційних правил, які підведуть Brindlewood. Як Skinny Jeans. Як Skinny Jeans. Так, які підтягнуть Brindlewood Bay до того рівня, як працюють інші Клас. ігри. Найбільше нововведення, найбільша зміна. Якщо є річ, яку я найбільше хотів би бачити в Brindlewood Bay, і яка є в нових іграх, це те, що змова має власне запитання, на яке ви повинні відповісти як група. І ця зміна на папері не здається великою зміною, але це величезна зміна. На жаль, я думаю, що це саме та річ, яку ми можемо представити в окремому файлі для завантаження. Я думаю, це має спрацювати. Тож ваше поточне видання Brindlewood Bay та Nephews in Peril все ще цілком актуальні. Так, це дуже круто, не можу дочекатися. Бо зараз, ви знаєте, після The Between та Public Access я постійно в голові думаю, що саме додати в Brindlewood Bay, щоб стало краще. Що робити з Brindlewood Bay? Так, я думаю про це саме, Андрію. Про те саме, наче щодня. Так, це насправді надзвичайно круто, і нам є на що чекати. І так, щодо Brindlewood Bay. Однією з речей на Кікстартері була Community Cookbook. Kickstarter was Community Cookbook. Абсолютно, так. І там було написано, що це абсолютно ексклюзивна річ для кампанії на Kickstarter. Але, можливо, у вас є щось на думці? Схоже на Brindlewood Bay на ближчому майбутньому, чи ви про це взагалі не думали? Think about it at all.
То в чому питання? Типу, чи збираємося ми її випускати? Окей, Community Cookbook. Чи є у вас плани випустити це для загалу, чи ні? Тільки як ексклюзив для Кікстартера? Ні, ми думали над тим, щоб випустити PDF-версію для людей. Не думаю, що ми колись будемо друкувати її знову. Це насправді такий собі неринковий об'єкт. Типу, немає способу виготовити це і заробити на цьому гроші, боюся. There's no way to make that and make money off it, I fear. Тож це було б суто справою любові від щирого серця. Знаєте, якщо чесно, я обожнюю цю книгу рецептів. If I'm Я вважаю, що ця книга рецептів чудова. Усі рецепти робочі, я пробував, я приготував десь 80% з них. Я знаю, що вони працюють, і це приємна річ. I'm not Що я точно знаю, no is going це те, що ми створили фреймворк, який дозволить вам грати в таємниці Brindlewood Bay соло. Brindlewood. І цей фреймворк може бути використаний, він зроблений для використання разом з кулінарною книгою. Тож лише люди з книгою мали б до нього доступ, але його також можна використовувати для будь-якої таємниці. for any mystery. Отже, ідея в тому, що ви можете використовувати цей фреймворк, щоб пройти таємницю Brindlewood Bay соло. Це не повноцінний досвід Brindlewood Bay, очевидно. Це набагато більш... Ідея в тому, що ви наче якась інша людина в місті, яка досліджує ці речі. You know, Тож, якщо ми вирішимо просуватися з цим і випустимо його, putting it out. бо зараз це те, над чим ми міркуємо, тоді ми, ймовірно, зробимо книгу рецептів доступною в цифровому форматі для людей. But I'm not even sure it's something. Але я навіть не впевнений, що буду брати за це гроші. Я, мабуть, просто роздам її безкоштовно, чесно кажучи. Really Це просто така собі цікава штука. we've ever. Її було дуже важко зібрати докупи. Я навіть не уявляю, як це I повинно was like- працювати, якщо I- чесно. And if I'm being honest, Мабуть, найскладніша річ, яку ми коли-небудь робили. Так, too much. Like, це було так складно. much. Yeah. Сподіваюся, ми це побачимо в якийсь момент. Чи можу я попросити вас описати Brindlewood Bay для тих, хто не знає, що це таке? Ну, бо хто так, може звісно. зробити це краще за автора? Yeah. So Brindlewood Bay, Brindlewood Bay tabletop role-playing game. – це настільна рольова гра про групу літніх жінок. In- У вигаданому містечку Brindlewood Bay, штат Масачусетс. А Масачусетс – це, для ваших слухачів, це частина Нової Англії у Сполучених Штатах, тобто Північний Схід. Там дуже холодно, багато рибальства. Lots of fishing. Саме Brindlewood Bay описується як дуже затишне рибальське селище. Village, right? І в їхньому маленькому містечку ці жінки, вони всі на пенсії, у них було життя до Brindlewood Bay, вони вийшли на пенсію в Brindlewood Bay, There they just і поки вони там, вони виявляють або випадково натрапляють на вбивства. and the reason why І причина, чому вони натрапляють на загадкові вбивства, полягає в тому, що вони є членкинями книжного клубу, який читає детективи. Тож вони справді захоплюються детективами. І тут так складається, що в їхньому містечку відбуваються вбивства. І вони використовують свої навички, здобуті з читання детективних книг, щоб розслідувати таємниці у своєму місті. mysteries in their town. І ця частина гри натхненна. Я не знаю, чи показували у вас це шоу, але у нас є такий старий телесеріал під назвою Murder, She Wrote. Так, у нас показували. Did you get that? Гра багато в чому натхненна ним. Fired a lot by Murder. Навіть містечко, в якому живе головна героїня Джесіка Флетчер, яка Lives in. називається, о боже, як воно, Gosh, what is it? Cabot Cove. Cabot Cove. Cabot Cabot Cove is має бути схожим на Brindlewood Bay. sort of the idea. But here's the Але ось у чому відмінність моєї гри. while they're Поки вони розслідують ці вбивства, з часом вони виявляють, що під ними криється щось інше. that, there's something underneath. Існує окультна змова, яка пов'язує всі вбивства. І вони справді виявляють цей культ, який намагається закликати мертвого бога з океану, The ocean. щоб правити світом або знищити світ чи щось таке. Тож, врешті-решт, цим літнім дамам доводиться протистояти лавкрафтівській кошмарній змові, щоб урятувати своє місто. Conspiracy in order to save their town. Тому ми кажемо, що це Murder, She Wrote зустрічає H.P. Лавкрафт. Тобто, якщо хочете, Cthulhu She Wrote. And that's the game. Yeah. І ось така от гра. У настільних рольових іграх це один із найкращих, на мою думку, гачків, так? Hooks, right? Як от Murder, She Wrote зустрічає H.P. Лавкрафт.
Вона практично сама себе продає. Але чим дійсно відрізняється Brindlewood Bay від інших детективних ігор, це своїм рушієм, цим Card from Brindlewood. Так. Чимось таким, чого нема в інших іграх. Yeah. Як я вже казав раніше, я багато думав про детективну систему і про те, як її робити, бо мав певне уявлення про те, якими я хочу бачити свої детективні ігри. My mystery games Я надихався іграми, що були у мене. from games that came before. Наприклад, є гра під назвою Lovecraft Task, яка має схожу річ. Також була гра Meg Baker під назвою There was a game by Psy Run, яка мала схожу органічну таємницю. mystery, but the way Але працює це так: персонажі, тобто Keeper, which is what we call так ми називаємо гема. Keeper не знає розгадки таємниці. Вони не знають, хто вчинив вбивство, правильно? У них є лише докази. clues. І поки Murder Mavens, так називають цих жінок, шукають, досліджують місця злочинів, вони збирають докази, а потім гравці беруть ці докази і на їхній основі роблять висновки про те, хто, на їхню думку, вчинив вбивство. Who they think did the murder based off the clues Гравці ведуть бесіду. Ну, як ви думаєте, хто це зробив? they did it. Ну, у нас є цей доказ. Ми бачили, що на тлі були усі ці дивні мітки. Тож, можливо, це означає і пов'язується з цим доказом. Пам'ятаєте про цей доказ? Колишня дружина була розлючена чи щось таке. Was angry about І вони складають усе це докупи і вирішують. Добре, я знаю, хто це зробив. І потім вони кидають кубики. Є формула для кидка кубиків, щоб перевірити, чи правильне їхнє рішення. І якщо воно правильне, вони притягують вбивцю до відповідальності. Якщо воно неправильне, кіпер зазвичай робить щось, підкидає групі драматичний несподіваний поворот, з яким їм доводиться мати справу. Детективна система була трохи суперечливою, коли тільки з'явилася, і, мабуть, залишається такою до певної міри. Але ідея в тому, що кіпер не знає відповіді. answer. Ми з'ясуємо відповідь разом. Ну, не знаю. У нас тут були розмови, і була така фраза про Brindlewood Bay. Вибачте, я не хочу вас образити, якщо що. Вона звучить як Brindlewood Bay – це погана детективна гра, але неймовірна гра про детективи. Так, я це чув. Моя відповідь на це завжди така. It's always this. Dungeons and Dragons – теж не дуже хороша гра про чарівників. Розумієте, що я маю на увазі? Коли ви граєте в D&D, ви ж насправді не встаєте і не махаєте мечами, так? When you're playing, Ви насправді ні з ким не б'єтесь. actually fight anything, right? Тому на певному рівні існує шар умовності над усім, що ми робимо в цьому хобі. On top of, І я не впевнений, чому детективи мають бути іншими. I'm sure why mystery should be any different. Але я також думаю, що та людина. Я не знаю. Я вважаю, що коли ви граєте, коли ведете цю розмову про те, хто, на вашу думку, це зробив, ця розмова відчувається так, ніби ви розгадуєте таємницю. Mystery, І я думаю, це важливо, так? like it Типу, немає значення, що ви створюєте розгадку, а не відкриваєте її. solution, Це все одно відчувається як відкриття розгадки. feels like you're discovering the solution, right? And І як на мене, це найважливіше, і навіть важливіше за це. І я думаю, це саме те, що мав на увазі ваш коментатор. Це справді чудова гра для спільного створення історії. І в даному випадку розгадування таємниці – це лише один зі способів того, як ми створюємо спільну історію. У грі є безліч інших способів, але цей один із основних. Я думаю, це походить від різного відчуття гри. Ну, бо всі звикли до такого. Добре, мені потрібно Так, зібрати так. докази, зачіпки і щось придумати. А Brindlewood Bay відчувається інакше, і це справді Yeah, yeah. цікаво і Сподіваюся, круто. що так. Я маю на увазі, що я чую це щодня. Подібні коментарі, і моя відповідь завжди однакова. На певному рівні ми тут всі зібралися, щоб розповісти історію. here to get together to tell a story together. So Тож давайте зробимо саме це. І це те, що вона робить ідеально. Дякую. Добре, отже, щодо Brindlewood Bay, я думаю, я дізнався все, що хотів.
Тож поїхали далі. Перейдемо до наступної гри в лінійці Gauntlet. The Between. І це те, чого я не знав, що вона була ще до Brindlewood, а Brindlewood була ніби фазою тестування. Так, так. Окей, чи можете ви розповісти мені про... Добре, почнемо з того, що таке The Between. Так, The Between – це гра Card from Brindlewood, тобто похідна від Brindlewood Bay, про групу мисливців на монстрів у вікторіанському Лондоні. Ці мисливці на монстрів повинні протистояти монструозним загрозам, іноді буквально монстрам, іноді серійним вбивцям, щоб зберегти вулиці Лондона в безпеці. The streets of London safe. І роблячи це, вони виявляють, що за лаштунками стоїть кримінальний мастермайнд, який смикає за ниточки. І одна з речей, які мені подобаються в The Between, це те, що ви живете в цьому будинку Hargrave. І він ніби сам по собі є сутністю. Ви розвиваєте його, це все. Так і є, особливо в новому виданні. У новому виданні будинок Hargrave – це велика справа. У старому виданні він ніби просто був, але в новому він як повноцінний персонаж у грі. От, це якраз одне з моїх запитань. Яка найбільша різниця між цією новою версією The Between та старою, як всі бачили? Щоб бути абсолютно чітким, стара редакція – це дуже придатна для гри, дуже хороша гра. І вам не обов'язково мати нове видання, але я думаю, що людям варто придбати Я вже нове видання, передзамовив. яке вже зараз доступне для передзамовлення. There's a couple of big changes. Тут є великі зміни. Структурно кампанія працює трохи інакше. Тепер цей мастермайнд, ви повинні протистояти цій змові мастермайнда, і це структура вашої кампанії. Remind question. Тепер з'явилася така штука, як запитання мастермайнда. І ось коли ваші персонажі розслідують інші загрози та розправляються з іншими монстрами в місті, вони час від часу виявлятимуть докази мастермайнда. And І в певний момент гравці, коли збирають достатньо доказів мастермайнда, we then ідуть та відповідають на питання мастермайнда. Тож мастермайнд – це типу як більше запитання, велике запитання над усією грою. the masterminds Тож, коли ви знаходите відповідь до питання мастермайнда, ви можете тоді then піти проти нього, go confront the mastermind. перемогти його, і це ваш кампейн. Ще одна велика зміна – це те, що у вас є арки. Тобто ви не просто граєте проти одного мастермайнда. Ви граєте проти кількох мастермайдів. There's a bunch. І справді їх ціла купа, проти яких можна грати. Кожен мисливець зазвичай вивозить лише близько 2 арок. Hargrave House. Але будинок Hargrave, який є наступною великою зміною, продовжує існувати між арками кампанії. І поки ви граєте, ви також досліджуєте цей майже схожий на замок готичний маєток, у якому вони всі живуть. І цей будинок має так багато дивних кімнат і, власно, справді довгу дивну історію. Long, strange history. Тож ви час від часу будете занурюватися в цю історію та розповідати історії будинку. Gives you advancements that І це дає вам покращення, які зберігаються між арками кампанії. Кожен мисливець будинку Hargrave отримує до цього доступ. Але також інша велика зміна, коли ви розгадуєте таємниці, певні NPC або другорядні персонажі стають тими, кого називають residents, мешканцями будинку Hargrave. Тобто вони або переїжджають у будинок Hargrave, або стають певним ресурсом будинку Hargrave. І тепер ці персонажі також продовжують свій шлях між кампаніями. well between campaigns. Отже, велика зміна – це те, що структурно працює мастермайнд, і ідея будинку Hargrave як такої живої, зростаючої, тривалої сутності. Ось така вона нова The Between. Блін, і верстка. That's the Прям. version I always Це та версія, яку я завжди хотів зробити, але я не мав можливості створити її до цього часу. І вона відчувається більше як ПБТА, бо, ну, знаєте, там є ці плейбуки. Там є плейбуки, так. Yeah, the question is, public access doesn't have... Ну, і питання в тому, що Public Access не має плейбуків. І, чесно кажучи, я не мав можливості подивитися на The Lands Remaining. Я не знаю, чи там є плейбуки? О, все гаразд, вона ще не вийшла, тож не переймайся. Але там плейбуки. Так, якщо вам цікаво, А, так. отже, це те, що ви хочете залишити, або з чим хочете працювати. Я вагаюся щодо деяких ігор. Це залежить від масштабу гри. Я вважаю, що для кожної гри я завжди ставлю собі питання: хто ці персонажі і що вони роблять. for every game I always ask myself. І я вважаю, що це дуже важливі порогові питання у геймдизайні.
хто ці персонажі і що вони роблять. І іноді ці персонажі – це звичайна група людей або група людей із дуже схожими характеристиками, і саме це робить їх особливими. Як у випадку з Brindlewood Bay, їх об'єднує той факт, що всі вони літні жінки, яким подобаються детективні книги про вбивство, правильно? І тому там достатньо одного листа персонажа. Але в The Between, або в цій майбутній грі The Lands Remaining, що робить цих персонажів особливими, це те, наскільки вони відрізняються від решти світу. Вони єдині такі люди, розумієте? І тому плейбуки тут допомагають. Щодо Public Access, там був спільний лист персонажа, тому що мене більше цікавили речі, які роблять їх однаковими. Вони молоді люди 2004 року, вони дуже буденні люди. Це ще один аспект. Якщо персонажі більш буденні, типу в них немає сил, здібностей, вони не надприродні, спільний лист персонажа зазвичай кращий. Це дуже цікаво, дякую. Трішки геймдизайну. Так, трішки геймдизайн Буде для вас. більше питань про геймдизайн. Так, звісно. Але трохи пізніше. Давайте щодо The Between, я хочу запитати вас про... вона має структуру, має фази. І одна з так. фаз unseen. Я припускаю, що якщо англійська не є вашою рідною мовою, це слово unseen, ймовірно, збиває з пантелику, бо це вигадане слово. Так, це ніби як не сцена. Воно нічого не означає. Так. Або перевернута сцена, щось таке. Так, це вигадане слово. Воно має... Ні, його значення лише це майже як візуальний жарт. It's almost like a visual joke, right? Тож, чому воно так називається? До назви я повернуся за хвилину. Дозвольте сказати, Let me say what it is. Unseen – це справді унікальна річ. Really unique. Put this Напевно, я не думаю, що є щось подібне в будь-якій іншій рольовій грі. Я думаю, це унікальний об'єкт. object. Ось що це таке. Ваші мисливці на монстрів, про яких я згадував раніше, виходять у різний час доби, To investigate these monsters. щоб розслідувати ці монструозні загрози. А вночі вони виходять зазвичай, щоб, власне, зупинити монстрів, висажити їх, і це дуже інтенсивний час. Time Тож, що таке Unseen? is we have У нас є за мету, одна із наших цілей, зробити Лондон персонажем в історії. the monster. Мисливці на монстрів – це персонажі. Будинок Хагрейв – це персонажі. І місто Лондон – це персонаж. Один зі способів, як ми робимо місто Лондон персонажем в історії – це штука під назвою Unseen. So the Unseen – це сцена, що відбувається в місті тієї самої ночі, коли мисливці на монстрів виконують свою роботу. doing their job. Це сцена, що розгортається паралельно. Це може бути Be about маленька сцена про сварку подружжя. Це може бути сцена, що показує тюремний корабель, який готується відпливти до Австралії. getting ready to Це може бути сцена з групою повій, які ніби знаходять спільноту одна в одній. Це може бути вистава. Це просто щось, що відбувається в місті одночасно з тим, що роблять мисливці на монстрів. same time as Вони не перетинаються, вони не мають жодного зв'язку один з одним у сюжеті, і ви описуєте цю сцену у перервах між вашими сценами з мисливцями на монстрів. Тож ви ніби перемикаєтеся туди-сюди. Ідея в тому, що хоча ці дві паралельні сцени не впливають одна на одну з точки зору сюжету, між ними немає зв'язку. connection Вони можуть мати тематичний зв'язок. thematically. І тому те, що ви намагаєтеся зробити як гравці, коли описуєте Unseen, When you're narrating ви намагаєтеся ввести візуальні, сенсорні або тематичні елементи, які потім можуть з'явитися в сценах з мисливцями. Тож ви створюєте такий собі ambient, vibe, відлуння, так це називається, відлунням вночі, echoes in the night. goes, yeah, it's called Відлуння. Echoes in the Night. І це один зі способів отримати досвід, якщо ви це робите. Called an echo in the night. Це називається Echo in the Night. Я наведу вам приклад. Скажімо, в Unseen Say у вас є who is повія, яка помирає від сухот, і вона кашляє у скляну миску і випльовує кров. І ось у вас є скляна миска, наповнена кров'ю. blood, right? Тож ви це описуєте. А потім, можливо, у сцені з мисливцем гравець описує свого мисливця на монстрів, який знаходить скляну миску, наповнену червоними квітами, так? Right. Це червоне у скляній мисці, це Echo in the Night. І ось це те, що ви намагаєтеся зробити. Ви намагаєтеся створити ці дуже кінематографічні маленькі моменти.
Це також може бути більше про тему. Наприклад, можливо, Unseen – це про бідність. І ось у сценах з мисливцями на монстрів ви показуєте сцену бідності чи щось таке. That's the idea. Це ідея. And І в результаті ви отримуєте світ, який здається дуже фактурним, дуже живим, дуже пам'ятним. very alive. Я думаю, часто в рольових іграх ми схильні ніби забувати про сеттинг. Знаєте, ми просто настільки зосереджені на наших персонажах, що ніби забуваємо про місце, де вони живуть, і таким чином ми ніби помічаємо середовище. Мені це подобається. І я вважаю, що це справді фантастична техніка. Fantastic tech. Я бачу, що все більше і більше ігор включають Unseen у свою структуру. The unseen. Це стає річчю, силу якої люди усвідомлюють. Мої власні ігри, що вийшли після The Between, використовують це. It's not called the unseen, but they Це have. не називається Unseen, але в них є версії Unseen. If you have a Якщо у вас є глядач, який створює гру, дія якої відбувається в Києві, я не можу уявити кращої техніки, ніж Unseen, щоб дослідити, що саме робить Київ магічним. It's magical, right? Те, що робить його дивовижним місцем. Right? Like I think that the cities in the places. Я вважаю, що міста і місця, де ми живемо, це також персонажі в історії. Так, і ви згадали Київ, і в The Between є ця класна можливість, що її можна застосувати до різних сеттингів, переначити її під себе. Ну, бо The Between це працює. Як щодо до Weird West? Oh yeah. Так, це підходить для будь-яких місць, так. Honestly, Чесно кажучи, дуже мало що заважає вам просто переробити саму The Between, щоб перенести її, скажімо, у Київ 19 століття. Там немає майже нічого такого. Control F London. Ви можете просто зробити Ctrl-F London і змінити його на все, що вам потрібно. Ну, може, ще якісь імена в Well, плейбуках. that too, yeah. It might Можливо, було б дивно постійно натикатися на, знаєте, сера Чарльза Едвардса в Києві, але маємо те, що маємо. Ну, у нас було декілька. Ну, ладно. Давайте про Kickstarter. Ой, точніше, не Kickstarter, а Baker Kit. З краудфандингом. Так. Для The Between була дуже цікавий stretch goal. Ви хотіли випустити Cut from the Brindlewood Creators Kit. Так, так. І моє запитання, який у нього статус? Бо ми, знаєте, чекаємо. Незабаром. Це цікаво. Смішно те, що це частина. part of this is Це пов'язано з тим фактором, що я також юрист, і я знаю, як юрист у Сполучених Штатах, принаймні, що вам не потрібен мій дозвіл, щоб створювати ігри на основі Card from Brindlewood. Він вам не потрібен. Типу, ви можете йти і робити. Єдине, чого ви не можете робити, це використовувати моїх персонажів. Це все. Ви можете робити все інше. Йдіть і робіть свою гру. Вам не потрібен я. Мій дозвіл, щоб піти і зробити свою гру. Робіть свою гру. Мій дозвіл потрібен лише на Murder Mavens або безпосередньо Brindlewood, якщо ви хочете це все використовувати. So that's one. Отже, це In terms of like, трішки про практичне навчання вас, як робити гру. yeah, that's yeah. Я розумію цінність цього. Припускаю, у нас є його чернетка, і я радий поділитися нею з кожним, хто захоче. It's not like laid out or anything, but part of the issue. Але частина проблеми, Андрію, в тому, що я постійно переглядаю те, що означає Card from Brindlewood. So Набір для авторів, ця чернетка Creator Kit у мене вже десь рік, і я дивлюся на неї, а вона вже не актуальна. yeah, it's not up to the Вона вже не актуальна, тож виходить, я просто дам їм застарілу інформацію. Тож, чесно кажучи, на певному рівні найкращий спосіб створити гру Card from Brindlewood – це просто прочитати ті, що вже існують, і адаптувати ці ідеї під свої ігри. На кшталт цього. That's how I. Саме так я роблю ігри. У мене ніколи не було Creator's Kit, який би показував мені, що робити, як робити, адаптувати речі, які мені подобаються. Але щодо дозволів, вони вам не потрібні. Відкрита ліцензія для Card from Brindlewood. Well, and those. Всі ці ігри і всі ці ліцензії та інше, що є у світі, вам навіть юридично в Сполучених Штатах, принаймні, не можу говорити за решту світу, у Сполучених Штатах вам це не потрібно. Вони є суворо. Єдине, що захищено ліцензією в грі, це персонажі та те, як ми називаємо колоритом. Персонажі та унікальні локації, які ви створювали. Це єдине, що охоплюється. Ігрова механіка, процедури, навіть термінологія ігрових механік.
Це ні. Будь-хто може зробити будь-яку гру, використовуючи ці речі. Да, це цікаво, тому що на даний момент ми намагаємося в Україні дотримуватися правил, читаємося ліцензії. У вас є мій дозвіл робити будь-яку гру Card from Brindlewood, яку ви захочете, доки ви... якщо ви розмістите її в одному з моїх творінь або хочете використати одного з моїх персонажів, Просто тоді вам запитати. просто треба Так, спочатку це те, що запитати ми в мене. намагаємося, знаєте, намагаємося донести людям тут. Просто запитайте автора. Це нормально Так, питати просто авторів запитайте. про їхні дозволи. Добре, отже, The Between. Вона майже тут. Ще кілька місяців. Ми чекаємо на фізичні книги. У нас є всі PDF-файли, звісно, і ми можемо грати прямо зараз. Ну, основний PDF, це ще має вийти 2 PDF, але так. Так, я не можу дочекатися. Ну, основний core я маю на увазі. Питання не про The Between, а про те, що відбувалося навколо The Between. Бо The Between ви перейшли з Kickstarter на BakerKit. BakerKit, так. А для Public Access ви повернулися на Kickstarter. І я пам'ятаю, що ви десь писали у Blue Sky стосовно того, що BakerKit був для вас, не дуже хорошим досвідом. Чи можете ви, якщо можете, звісно, детальніше про Я не це пам'ятаю, розповісти? що саме я казав тоді, але я думаю, що я, ймовірно, перебільшив. Насправді мені дуже сподобався мій досвід із BakerKit, і я люблю BakerKit як компанію. Вони неймовірно швидко реагують, неймовірно допомагають. У мене склалося враження, що The Between мала б, як компанія, трохи більше віральності, якби вона була на Kickstarter, тому я думаю, що багато людей чують, The Between краудфандинся, або The Between на BakerKit. Але я думаю, що вони чують це просто і думають Kickstarter, знаєте, і тому вони йдуть на Kickstarter. Якщо вони її там не знаходять, можливо, вони забувають піти і пошукати її десь іще. Тож у мене немає даних, щоб це підтвердити, але таке було моє враження. І я часто думав, чи могла б вона пройти краще на Kickstarter. Але зрештою, я був дуже задоволений кампанією, і з BakerKit приємно працювати. Тому я не думаю, що наш перехід на Kickstarter є постійним. Наш план переходити туди-сюди між ними. Ми зробимо Public Access на Kickstarter, бо я думаю, що це найкраща платформа для неї. Через її контент і тематику, я думаю, на Kickstarter вона зможе залучити більше випадкових людей завдяки своїй тематиці. Але потім ми, ймовірно, випустимо Silt Versus на BakerKit, бо Silt Versus, на мою думку, багато виграє від справді відданої фанбази, а не випадкових перехожих. Тут є баланс, і ми завжди намагаємося його намацати. Наш перехід на Kickstarter – це не критика на адресу BakerKit. Обидві платформи чудові, вони прекрасні. І навіть коли ми на Kickstarter, ми все ще використовуємо BakerKit для маркетингу, для доставки і для всяких таких речей. Так, це було б цікаво почути від вас, бо я нічого не розумію про краудфандинг і як вести кампанії. Я думаю, у запалі моменту я, мабуть, був розчарований. Я хотів би, щоб справи йшли краще. Я думаю, що на Kickstarter вони були б краще, але я все в це вірю. Є компроміси. На BakerKit, навіть якщо ви не отримуєте так багато підтримки, ви отримуєте велику вигоду, бо вам не доводиться платити багато комісій, які ви б мали платити на Kickstarter. Ваша платформа для Я про доставки це стає чув. безкоштовною, коли ви робите це на BakerKit. Тож використання BakerKit має великі переваги. Усе залежить від масштабу і того, що ваш проєкт може. У випадку Public Access з кількох причин, саме через те, що контент має тематику певну. На ній нещодавно був огляд на Queen's Quest. Я думаю, що ця гра багато виграє від віральності та людей, які, можливо, не здогадувалися і не шукали її на BakerKit. Загальна публіка. Саме так. Але я пам'ятаю цей останній день, да навіть не останній день, останню годину. Тож The Between, і це запустила Hype Train, Так, Hype так, потяг. так. І за цим було дуже весело спостерігати. Так. Да, я був там. Я зайшов в свої маленькі чати і казав: «Ей, давайте, стрибайте на Hype Train». Я збільшив свій рівень підтримки до максимуму, бо хотів, щоб цей Hype Train продовжувався. Підтримуйте рух поїзда. Поїзд. Усе було поїздом протягом 5 днів, чи скільки там. Це було неймовірно. Я був неймовірно щасливий зараз. Так, і це було неймовірно. Я був такий радий за вас у цей момент. Це було виснажливо.
Це було приємне виснаження, бо ми були в захваті, правильно? Ми були справді в захваті. Ніхто не хотів іти спати, бо ми хотіли переконатися, що поїзд постійно їде. Але я втомився, я дуже втомився. Я маю на увазі, Андрію, під кінець я був... I just felt. I almost У мене ніби було почуття похмілля. over. Я відчував себе спустошеним, і голова боліла. And it was, but Але це було приємно. Це було весело у Discord, було дуже весело з цим. Я навіть трохи шкодую, що у нас такого більше не буде, бо це була така класна річ. yeah, Маємо, що маємо. Але це дуже крута віха, я вважаю. Так, так. Окей, і ви вже згадували про це. Я хочу трохи поговорити про Sealed Versus. Це ваша гра, так. і ви зробили її у співавторстві. and Gabriel. І Габріеля Робінсона також. Так, з ним. Я не знаю, чому вона не має такої популярності. Іноді про неї навіть не згадують серед ігор The Gauntlet. Дуже часто навіть в офіційному переліку The Gauntlet її нема. Ну, знаєте, Brindlewood Bay, Public Access і The Between, і все. Нема Sealed Versus. Так, вона завжди десь осторонь. На це є кілька причин. По-перше, вона не є частиною Brindleverse. Отже, коли ви говорите про Brindlewood Bay, про The Between, The Public Access, усі ці Ого, ігри я не відбуваються знав. в одному всесвіті, так? It's like Вони всі пов'язані, це як пасхалки, маленькі зв'язки. future thing, but it's А чи ви кажете зараз про арканну в'язницю? Так. Я не буду про це говорити. Я думаю, ми не будемо говорити про Arcane Prison. that Гарна спроба, але я не збираюся про це говорити. Ні. no. Я думаю, ці три гри відбуваються в Brindleverse. І ще у нас у розробці є інша гра під назвою Pizza Time, яка також є частиною Brindleverse. І, звісно, Breach Blanket Body Bag є частиною. The Brindleverse is its own. Тож Brindleverse – це справді великий вигнаний всесвіт, а Sealed Versus – ні. Вона заснована на подкасті. І через це вона не має такого природного зв'язку із рештою ігор. Але вона все одно, But я маю на увазі, справи йдуть добре, вона відповідає нашим очікуванням. І я думаю, що вона буде добре прийнята, коли ми надамо їй фінальної форми. its final form. Інша причина, чому вона, можливо, не так відразу помітна для багатьох гравців, вона зачіпає складні теми, справді складні теми, For a lot of players, дуже цікаві теми. deals with Це глибока гра, розумієте? Є ігри для розваг interest. і є ігри легковажні. There are some games that are Є ігри страшні і є ігри захопливі. some games that are Sealed Versus – це гра, яка змушує вас думати. the Silt versus І вона також весела, і страшна, і захоплива. Але це гра для розуму, розумієте? mindfuck of a game, right? Oh. It is always because what it is it's Вона заснована на цьому подкасті, аудіохудожньому подкасті. in this world. І в цьому світі, цей світ на перший погляд дуже схожий на американський південь. American South, but Дії відбуваються в американському півдні. that it could be said in Він просто такий, і дія може відбуватися в будь-якому іншому місті з болотистими путівцями та сільськими дорогами. Але це світ 10 тисяч богів. of 10 І тому все є Богом. У сім'ї може бути свій власний особистий Бог, який живе на задньому дворі, family might have і якому вони встановили вівтар. І Бог там, і це їхній Бог. У електрокомпанії є Бог, який підтримує роботу електрики. a God that keeps Бог є в кожному аспекті життя, і тому, куди б ви не пішли, це схоже на наше сучасне життя. and so everywhere you go Якби системою метро керували ці конкретні послідовники цього конкретного святого, знаєте, і для того, щоб вагони метро їхали, їм доводиться, наприклад, принести жертву хлопця. make the subway Там є людина, яку буквально приносять у жертву в вагоні метро як підношення, щоб метро їхало, розумієте? as an offering. І це ніби в цьому світі це ідея того, що боги були In this world корпоратизовані, have been corporate перетворені на товар і буквально й стали пальним для всього, що відбувається в житті.
Тож це інтригуюча концепція, це справді візантійська концепція в певному сенсі. Повертаючись до того, хто такі персонажі, And what do? хто вони і що вони роблять. They are Вони називаються custodians, доглядачами. Вони спеціальне державне агентство, свого роду дешеве державне агентство. Їх не дуже цінують, але вони виїжджають у сільську місцевість і мають справу з богами, які були покинуті, тобто богами, яким більше не поклоняються. gods that are Як той бог на задньому дворі. Сім'я вже переїхала, а бог усе ще там. and the god is still back. І тепер Бог хоче, щоб йому поклонялися. Бог хоче того, Wants чого хоче, і тому він створює проблеми. to go. І тому ці доглядачі мають піти і розібратися з цим заблукалим Богом. Вони мають якось задобрити його, можливо, знищити його, але зазвичай вони мають знайти якийсь спосіб задовольнити його, щоб він більше не був проблемою. І в цьому вся гра. Гра про цих заблуклих і покинутих богів у світі, та про команду прибиральників, яка має піти і ніби подбати про них або якось розібратися з ними. І кожен із них має свого особистого бога, якому вони поклоняються, і це впливає на їхні сили, здібності та інше. Коли ви граєте в цю гру, вона When you play it, тривожна і глибока, тому що вона багато чого може сказати про роль релігії в нашому світі, в нашому житті, про корпоративізм, про фашизм. Про це дуже фашистське суспільство, в якому вони живуть. fascistic society. Вона має багато що сказати. It's І тому я думаю, що через це люди ніби відчувають: о, я не знаю, чи зможу я в це грати. Але ви можете це зробити. Це чудова гра. Людям варто піти і пограти в Так, і неї. тому ми намагаємось говорити про неї трішки більше вже. І, можливо, ви можете розповісти нам трохи про якісь нові механіки Так, або так. цікаві рішення в цих Одна з механіках. речей, які робить ця гра, і яка справді відрізняється від інших ігор, це те, що в ній є так звані подорожі. У драмі, подкасті Аудіорамі, на якій вона заснована, велика частина цієї історії полягає в тому, що головні персонажі завжди мандрують з місця на місце. І подорожі, які вони здійснюють, вони зупиняються в придорожніх забігайлівках, вони зупиняються біля придорожніх вівтарів, вони бачать інфраструктурні проєкти, що зводяться. Ця частина історії є дуже важливою в тому подкасті. І тому в цій грі ми представляємо це через подорож. Між завданнями ви можете пересуватися, здійснюючи ці подорожі. І подорожі – це, по суті, як unseen. І як я й описував раніше, you travel. це як unseen, який ви робите протягом певного часу. Maybe the journey is Наприклад, подорож про те, як електрокомпанія встановлює жертовні лінії електропередач. Тобто у них є такі стовпи лінії електропередач з людьми, розіп'ятими на них, щоб з'явилася електрика. І, можливо, ви бачите ранні стадії того, коли проїжджаєте повз. І тоді у вас є невелика наративна підказка, де ви маєте описати, що ви бачите, і як це змушує вас почуватися. І наступного разу, коли ви вирушаєте в цю подорож, можливо, через пару сесій ви знову їдете цим шляхом і бачите, що відбувається тепер. Тепер люди на цих стовпах страждають, і ви можете ніби розповісти цю історію про те, як це для них. І тому кожного разу, коли ви проїжджаєте, ви дізнаєтеся трохи більше про навколишнє середовище, про географію і знову ж таки про світ, у якому відбувається ця гра. І подорожі бувають найрізноманітнішими. Наприклад, є один тип подорожі, де це просто інша забігалівка. І тому кожного разу, коли ви подорожуєте, ви зупиняєтеся в забігалівці, і це є невелика таблиця з усіма різними забігалівками, до яких можна піти. Що там є у меню, яка їжа, про тих дивних темних богів, які у них там на задньому дворі. and so Отож, цей аспект подорожей – велика частина історії Sealed Verses. story of the Silt Verses and І саме так ми представляємо це механічно. В іншому геймплей досить схожий на The Between. to the between Там немає фаз гри, як у The Between, але є плейбуки, як у The Between. select the between. Чудово, так. І я справді хочу наголосити всім, щоб ви пішли от прямо зараз і зацінили цю гру. Як this game? Так, It's вона має своїх шанувальників, справді має. people who Вона має своїх фанатів. І люди, які в неї грають, вони завжди кажуть: у мене ніколи не було такого досвіду в рольових іграх. Це було не схоже ні на що.
And so І нам дуже приємно це чути. Да, це аргумент, який продає. І я сподіваюся, що після Queen's Quest Квіну дуже сподобалося. Квін був у захваті. так, і через нього прямо зараз в українській спільноті я почав помічати деякі згадки про Sealed Versus. Так. Час від часу. Це було добре, це добре. Так, ми любимо це. Тож так, я думаю, їх буде все більше і більше і більше. Добре. І тепер перейдемо до Так. Public Access, гри, яка вийшла на Kickstarter. Так. І я вже кинув свої гроші в монітор. Фантастично. Мені просто потрібно, щоб ви ще декілька тисяч людей були готові зробити це. Ну, я придумаю щось. Подивимося, що ви зможете зробити. Так, тож, як завжди, розкажіть нам трохи про цю гру. Це ваша перша гра, як ми сьогодні тут дізналися. Так, очевидно, так. yeah. I don't. Yeah. Public Access – це моя найособистіша гра. Little game. Це гра про групу молодих людей у 2004 році. 2004. Who До початку гри вони познайомилися на онлайн-форумі, де люди говорять про цей телеканал, який пам'ятають лише вони. station Більше ніхто його не пам'ятає. can remember Він називається TV Odyssey. TV Odyssey. Це була місцева телестанція громадського доступу, Public Access. Я ще розкажу про це згодом. Access television station that Вона мовила в містечку Deep Lake, штат Нью-Мексико. І всі ці персонажі були з того міста. but Але вони не знають одне одного, хоча вони з цього міста. І всі вони пам'ятають цей телеканал, але ніхто інший не пам'ятає про нього. meet in І тому вони вирішують зустрітися особисто. they decide to meet in person Одного літа вони вирішують зустрітися. Вони повертаються до Deep Lake. at this point. На той момент їм близько 20 років. Вони йдуть назад у Deep Lake і збираються спробувати з'ясувати, що сталося з цією телестанцією. І коли вони туди приїжджають, ніхто там про неї не пам'ятає. Немає жодних доказів того, що вона взагалі існувала. Але вони її пам'ятають. Вони пам'ятають телешоу, які дивилися, пам'ятають телестанцію. І тому вони йдуть, намагаються зрозуміти, що сталося. І поки вони там того літа, вони натрапляють на інші таємниці, інші дивні речі, що відбуваються в місті. Згодом їм доводиться розслідувати ці таємниці. Eventually they І reach виявляється, що всі ці дивні речі якимось чином пов'язані з цією телестанцією. what happened to this TV station. Now, Концепція телебачення Public Access – це суто американська концепція. distinctly American Наскільки мені відомо, в інших країнах немає нічого подібного. countries that Так, у нас тут такого не було. Це було в 80-х-90-х роках у Сполучених Штатах. Кожна місцева громада, не кожна, але багато місцевих громад мали свій власний локальний телеканал. Тобто у вас були звичайні телеканали, були кабельні телеканали, але завжди був один канал, зарезервований для громадськості. І ви могли записати все, що хотіли, і відправити туди, куди потрібно. І вони мали поставити це в розклад і випустити в ефір, щоб будь-хто міг це подивитися. record whatever Це ніби як YouTube до появи YouTube. needed to be sent, and they would have to schedule it and put it on so anyone could watch it. It's kind of like YouTube before YouTube, right? Тож у деяких місцях у них справді була студія, і ви могли прийти і вписувати своє ім'я в список, по суті, в розклад. Put your name on the, you like put your name on a list essentially. І вони мали надати вам студійний простір, щоб ви могли записати своє шоу, і вони показували його по телебаченню, правильно? Це те, що є телестанція Public Access. І що робить їх насправді цікавим артефактом американи? Americana. Це ці телешоу завжди були зроблені дуже погано. Вони завжди були малобюджетними, вони завжди були часто дуже дивними. Типу, уявіть собі ту людину в інтернеті, яка має найбільш божевільні конспірологічні думки, яка трохи не сповна розуму. Уявіть, якби вони мали телестанцію, куди могли прийти і зняти шоу, яке б з'явилося на цьому каналі, і яке будь-хто міг би подивитися. Ось чим це є. So you would sometimes turn Тож ви могли іноді перемкнути на ваш місцевий канал Public Access, і там би коїлося найдивніше. Часто це були речі на кшталт маленьких кулінарних шоу, порад чи шоу з дзвінками в студії, але також інколи це були просто дивні чуваки, які розповідали про свої дивні ідеї, і тому ось так вони вимерли.
Цього більше не існує. Вони вимерли в 90-х, і тепер в епоху інтернету нам, очевидно, нічого подібного не потрібно. Але до появи інтернету це був спосіб для людей випустити свій дивний контент, свої ідеї у світ. Розумієте? People could get their weird ideas out into the world, you know? And so Отож, у цьому ідея. Ідея в тому, що ці персонажі пам'ятають свою місцеву телестанцію Public Access та шоу, які на ній виходили, але більше ніхто не пам'ятає. І тому вони мають повернутися, щоб з'ясувати, чи було це насправді, чи ми це просто вигадали. Чи це була групова галюцинація, чи сталося щось дивне, чи це якась змова з прихованням. that's what the whole game is about. І ось так. І це супер, це насправді офігезна ідея оцього Public Access. І Так, мені так, справді це- шкода, що у нас такого не Ви ніби було. переконуєтеся, Something like that, you know? ніби вона мала щось подібне. You guys ever got the Є фільм 90-х «Світ Вейна». Ви бачили «Світ Вейна»? Це було шоу Public Access. Вони знімали у себе в підвалі. О, І окей. ті персонажі робили шоу Public Access. doing a public access TV show? Ага, трішки більше контексту, і все Так, стає на свої місця. Так. І тут у Public Access у вас теж є це не Unscenes, а ці касети. Або касети, Так. як це правильно вимовляти? Yeah. Odyssey Tapes, касети Одіссей, так. Odyssey Tapes, так, вибачте. І це виглядає супер цікаво і весело. І це так добре працює для ігор в жанрі жахів. Я не знаю, як ви до цього прийшли. So У цій грі в історії є ідеї того, що ці персонажі, вони називаються Latchkeys. Це слово, яке я мав би, мабуть, визначити. Лачки – це суто американський термін для дитини, яка, коли повертається зі школи додому, не застає там маму. І тому вони мають, типу, самі замкнути двері і залишитися в будинку, дивитися телевізор або перекусити, чи що завгодно, поки watch TV. протягом тієї години чи двох, поки мама не повернеться додому. That's Ось що таке лечки. that's what Це такий сленг. the slang. That's what that means. Ці персонажі називаються Deep Lake Latchkeys, бо вони всі пам'ятають, як були дітьми з ключем на шиї. So the Вони дивилися TV Odyssey. І зараз, поки вони розслідують ці таємниці в містечку Deep Lake, вони час від часу знаходять ці рідкісні артефакти, що називаються Odyssey Tapes. І це касети, які містять епізоди шоу, що виходили на TV Odyssey. Тобто це ніби реальний доказ того, що Odyssey існувала. Odyssey exists. І ці касети дивні тим, що їх можна дивитися лише вночі. They can only be watched at night. І якщо ви спробуєте подивитися їх удень, вони не працюють. Але їх можна дивитися вночі. І вони дивитимуться касету, і Watch the tape and what's це, по суті, як Unseen у The Between. the unseen in between Тільки замість дослідження сцени в місті, ми, як група, розповідаємо історію цього епізоду телешоу. of this episode of this І ці всі шоу, вони реально жахливі. really fucked up Наприклад, один епізод – це якийсь чувак у підвалі з лялькою. guy in his Там лялька і ця маленька дитина. and there's like and Ми думаємо, що дитина перебуває там під примусом, і там є маленька історія, яку лялька розповідає дитині. there's like a little Це справді дивно. Є інша Odyssey Tape про якогось хлопця, який дає поради щодо життя, і у нього всяка всячина починає вилазити з обличчя та рота, поки він говорить. talks Є історія про or there's an Odyssey про жінку, яка веде кулінарне шоу, і вона цілком очевидно щойно вбила своїх гостей. murdered her guests. Але ви не можете це чітко побачити. Вона здається, що вона вбила людей. Тож це справжній горор, це дивно, це химерно. Bizarre. І ідея в тому, що як група, використовуючи ці наративні підказки, ми розповідаємо історію цього епізоду шоу. Але там також є ігровий компонент. Has in Усередині касети ви знайдете підказку, яка допоможе вам з'ясувати, що сталося з TV Odyssey. Так, і я хотів ще запитати вас про ваше геймдизайнерське рішення, бо ці касети можна отримати лише через результат 12+. Результат 12+, на ході збору інформації. Так, але що якщо Медлін Мув? Ну, ви ж знаєте, як це буває. Іноді у вас просто рак кісток, і може статися так, що кілька сесій пройдуть без касет. Without tapes. Так.
Це було навмисно чи що відбувається? Бо для мене це ніби як невід'ємна частина гри, ці касети. It hasn't been my experience. У моєму досвіді такого не було. Мій досвід показує, що вони знаходять касету в середньому кожні 1-2 сесії. Але я не знаю. And also, І також гравці мають певний контроль над цим, бо існують способи підвищити результати кидків кубиків. but in terms of pace, Але що стосується темпу, ідея в тому, що ми не хочемо знаходити касети постійно. Наприклад, вони повинні відчуватися дещо рідкісними, і вони повинні відчуватися як щось особливе. the tapes have Касети мають цей telling. кумедний елемент розповіді історії, очевидно. It honestly Це чесно відчувається так, ніби ви розповідаєте одне одному історію про привідів. but also they have a, Але також у новому виданні Public Access у них є ця підказка. be a clue that's going to help you. Підказка, яка допоможе вам розібратися з TV Odyssey. That's not the only way. І це не єдиний спосіб отримати підказку щодо TV Odyssey. Ви також можете отримати підказку Question of another. іншим способом. Якщо ви розгадаєте запитання іншої таємниці, якщо ви отримаєте достатньо хороший результат на кубок квитків, тож це все пов'язано. Але щодо темпу, мій досвід такий. Зазвичай групи не грають більше 2 сесій, не знайшовши касету. But Навіть якщо вони не знаходять багато касет, навіть якщо вони знайдуть лише кілька, все одно є інші способи отримати підказки щодо Odyssey і завершити кампанію. Так, і ви вже згадували про деякі зміни в новій версії, типу Так. 1Е. Тож моє запитання, яке я вже ставив щодо The Between. Які головні зміни у новій редакції Public Access? Ось це і є найбільша зміна. Найбільше це нове запитання про старе видання. Я його обожнюю, але TV Odyssey завжди була десь на задньому плані. У цьому новому виданні TV Odyssey телестанція справді інтегрована в усе. Тож таємниці, які ви розгадуєте, мабуть, можуть бути пов'язані з TV Odyssey, і механічно вони теж можуть бути пов'язані з TV Odyssey. Odyssey Tapes тепер не просто якась страшна штука, яку ви робите, це страшна штука, яка також пов'язана з таємницею цієї станції. Тепер це пов'язане. connected, right? Yeah. And so that Безперечно, це найбільша зміна в грі. Інша велика зміна – це запровадження нового типу таємниць, які ми почали вводити на пізніх етапах життя гри. Ми почали вводити цифрову гру, ми почали вводити ідею Lost Transmission, втраченої трансляції, що є особливим типом таємниці, які ніби як... Це те, що на кшталт прологу або таємниці флешбеку, це ledge case, знаходять щось у середовищі або мають якусь зустріч, і це запускає нову таємницю. Але ця таємниця – це те, що сталося в минулому. Можливо, 10 років тому, можливо, 100 років тому, але це відбувається. Є також одна дія, якої відбувається в дуже далекому минулому, like prehistory, типу доісторичні часи, але все це зосереджено на цій землі, де знаходиться like this. Deep Lake і округ, в якому він розташований. І ви розповідаєте цю таємницю з минулого, яка ніби допомагає дослідити дивність цього середовища та цього сеттингу. This environment. Але смішно те, що навіть коли ви розповідаєте історію в минулому, ви все ще граєте своїми Ledge Case. І це версія ваших Ledge Case. Version of your last Тобто це насправді не ваші Ledge Case. У них ті самі імена або версія інших імен, і вони все ще виглядають так само, але це інші люди. Це як інша часова лінія, інший альтернативний вимір. І ви граєте ніби за таку версію вашого персонажа з альтернативного виміру, який переживає подію, що відбувається в минулому цієї землі. that took place І це дуже весело. of this land. І And ідея в тому, що ці Lost Transmissions is these lost допомагають розширити кампанію, бо кампанія сама по собі дуже замкнена. closely. І як тільки ви закінчуєте, більше нічого робити. Але тепер із Lost Transitions у вас можуть бути таємниці, які, знаєте, відбуваються ніби збоку. Ви можете зіграти в Lost Transmission після завершення кампанії, щоб просто трохи продовжити історію. Це ідея, це дуже схоже на таємницю Sweep Week у Brindlewood Bay. Так, я про це і Так. думав. Так, чудово. Так, що ще цікавого на Кікстартері? Я бачив, там буде 2 книги. Так, дійсно, так і є. Одна основна книга і друга. А щодо другої? Основна книга – це Public Access, яка містить гру, 7 таємниць і всі правила необхідні для гри. А друга книга називається Signals from the Other Side.
І Signals from the Other Side має більше таємниць. Вона представляє таємниці Lost Transmissions, про які я щойно говорив. І потім там також є розділ про те, що називається Chromatic Desert. Desert. So Звучить неймовірно. У цій грі game, це відчувається як спойлер, я не хочу цього казати, але Та й не треба. не буду. Але, може, Але натякніть? давайте просто скажемо, що в цій грі є концепція під назвою Chromatic Desert. desert. І зазвичай це залишається на розсуд ГМ та гравців вирішити, що це означає, але в цій книзі є розділ про різні можливості. Chapter Ось чим може бути Chromatic Desert. Ось як вона може працювати. how it might work. So that's- Офігенно. I don't Я не хочу спойлерити, як вона вступає в гру. Ей, не треба, не треба. А що ще? Ну, мабуть, кіски, як завжди, так? Ми збираємося зробити карти. Буде набір карт Odyssey Tapes у VHS, пластиковому боксі для VHS-касет. plastic VHS box. Так, так. Тож будуть карти. So the cards will be Тож усі ці маленькі Odyssey Tapes, як ті маленькі страшні історії, вони всі ніби... I mean, you don't need these. Вам не обов'язково мати ці карти, вони не є необхідними для гри, але по суті кожна з них буде на карті, щоб ви могли ніби передавати її по колу. Окей, ви мене підчепили, я віддам вам всі свої гроші. Це нам подобається. Супер. Ну і про Kickstarter він буде в березні. Я нагадую, що це записувалося до початку Kickstarter, зараз, скоріш за все, він ще йде або вже пройшов. Ні, ми цілимося на 10 березня, але це трохи залежатиме, власне, від схвалення Kickstarter. У них свій графік, і нам довелося його прискорити. Ми не збиралися проводити кампанію так рано, ми збиралися трохи почекати, можливо, до літа, але Queen's Quest ніби як змусив нас прискоритися. So as yes, Як тільки я почув, що Queen робить відео, я такий, окей, гаразд, ми маємо це робити. У нас немає вибору. Але ж все добре. Так, ні, все чудово, однозначно. Схоже, нам доведеться. Трохи прискоритися. Я думаю, це інтерв'ю справді вийде через місяць або, можливо, раніше. Так що, якщо ви це дивитеся... Добре, отже, ми маємо бути в самому розпалі. Ми будемо посеред кампанії. Окей, усі посилання в описі до цього відео, тож ви можете піти і просто Так, купити, будь ласка, купити зробіть це. Public Access. Це чудова гра. Добре. Отже, Public Access. Думаю, ми обговорили все, Добре. що я хотів про неї знати. Тож, і ви можете піти і подивитися Queen's Quest, там детально описано, що таке Public Access. Ще одне питання щодо... Ви говорили про те, як обираєте різні елементи для своїх ігор на основі історії, яку хочете розповісти, ну і так далі. І історія в Public Access відбувається в Нью-Мексико. Так. Чи можете ви розповісти трохи для тих, хто Так. не бував у Нью-Мексико? oh boy. О, пристебніться. Це історія, яку я обожнюю розповідати. It's a very Як я сказав, я згадав коротко, це була справді особиста гра. І ось чому. У мене є спогад. Це був один із моїх найперших спогадів, Андрію. Наче мені було 5 років чи близько того. really Дуже-дуже ранній спогад. my family is moving. Моя родина переїжджає до Каліфорнії. І ось у Сполучених Штатах є така ділянка на південному заході, що проходить через частину Техасу, потім Нью-Мексико, потім Аризону, потім Каліфорнія. Arizona, then California, right? І багато людей, що подорожують до Каліфорнії, їдуть саме цим шляхом. І це пустеля. Вона дуже безплідна. Там дуже мало містечок і всього такого. Це просто довжелезна ділянка пустелі. Desert І я маю цей спогад. memory. Моя родина в одній машині, і мої тітка з дядьком в іншій. І ми їдемо таким собі конвоєм. Convoying together. Пізня ніч. My Мама за кермом, тато спить. dad's asleep. Я чомусь не сплю. Я просто не спав. І ми їдемо пізно вночі. І на узбіччі дороги посеред нічого стоїть ця людина в капюшоні та рясі, There's this person наче в плащі з капюшоном. who is wearing a cowl and a robe, І вони просто стоять там біля дороги. standing there by the road, І and you can now. я впевнений, що це I'm sure я переглядав цей спогад у голові протягом багатьох років. Можливо, це сталося не зовсім так, як я пам'ятаю, але я пам'ятаю, що
моя мама була дуже налякана, і потім за кілька хвилин ми зупиняємося на заправці, A few minutes later, we pull over it again. і моя тітка з дядьком зупиняється. І моя тітка, яка була за кермом їхньої машини, і моя мама, яка вела нашу машину, вони виходять, і вони нажахані. І я пам'ятаю, вони такі налякані. Хто це був? Що це було? They were just freaking out. І я пам'ятаю, 5-річний Джейсон пам'ятає, що був, It was being чи то я був тоді, чи то це просто я зараз так відчуваю, але я був справді в захваті від цього. У цьому було щось справді інтригуюче. like, І, and on Андрій, буквально кожного дня мого життя з того часу, коли every day of my кожного дня мого життя я думав про цього хлопця. Що він там робив? what was he doing? Чи там якийсь культ, чи є там щось невідоме або непізнаване, чого ми не змогли побачити. Ми побачили лише проблиск історії. Got a glimpse of Ми не отримали всієї історії, розумієш? І роками it has for years and years. пустеля завжди викликала у мене це захоплення через це. Мене завжди це зачаровувало, бо це таке місце посеред нічого. Хто завгодно міг робити там що завгодно. У нас не було можливості дізнатися, бо там просто порожнеча. Що вони роблять? Що відбувається? Я хочу це знати. As this like place with cosmic І це місце космічної важливості. Це місце, де колись жили дуже-дуже давні, тепер давно зниклі корінні народи. it used to be a Там були динозаври. so it's an Тож це древнє, безплідне місце. Це місце, куди цивілізація здебільшого ніколи не доходила. never arrived at І всі ці ідеї завжди палали в мене в голові. have always been swimming around in my brain. І саме тому я переніс дію гри в Нью-Мексико. Я не з Нью-Мексико, я бував там багато разів, але я не звідти. Я обрав Нью-Мексико саме через цей пустельний сеттинг і цю тему, ідею непізнаваної пустелі, свого роду пустелі космічних жахів. Це і є натхнення для гри. That's the inspiration for the game. І, очевидно, гра має багато натхнення з аналогових жахів Inspiration та знайдених плівок. part of the same thing. It's this idea of Це ідея, що зрештою Public Access – це гра про ностальгію. Вона про те, що, як нам здається, ми пам'ятаємо, що ми думаємо, ніби знаємо, і про небезпеку помилитися, або про те, як наші спогади про дитинство зраджують нас, або як вони впливають на нас тепер. now, that's what От про це гра. Бо ці персонажі, Latchkeys, вони не просто повертаються шукати телестанцію, якої більше не існує. У кожного з них є своя історія, свої травми, свої хороші та погані спогади про дитинство. І ці речі теж починають впливати на них. І ось це і є Public Access. public access. Ось про що вона. Вау. Ну, тепер набагато цікавіше, знаючи Окей. цей А, контекст. чудово, чудово. Насправді. Мені варто було зробити це окремим розділом. Да, просто справді додати як так. вступ або щось таке. Цінність таких Так, особистих так. штук звучить неймовірно. Добре, тож перейдемо до наступної вашої великої майбутньої гри, фентезійної гри. Я був Так, там, у Blue Sky, коли ви вперше запостили про неї, і ви були так захоплені, і з'явилися Я все ще. досі там. Тож так, розкажіть нам трохи про The Lands Remaining. The Lands Remaining – це проєкт, від якого я, незважаючи на Kickstarter, Kickstarter, everything else. на все інше, на Kickstarter та все інше, що відбувається зараз. The Lands Remaining – це однозначно те, чим я зараз найбільше захоплений творчо. Це пригодницька фентезі-гра Card from Brindlewood. Основна ідея в тому, що цей світ It's a зіткнувся із катастрофою, що називається Dimming – згасання. that fell to І тепер ми маємо такий собі зруйнований постапокаліптичний фантазійний світ. post-apocalyptic fantasy world. І ви граєте персонажами, які називаються Embers – жарини. Вони воскрешені у цьому світі, що залишилося від бога старого світу, якого називали Old Fire – старий вогонь. Fire. So Тож Old Fire воскресив цих людей, цих емберів, жарин у цьому новому світі. Кожний з цих жарин представляє ідеал або філософію, або орден, або фракцію. or
an order or a Вони останній представник певного, скажімо, лицарського ордену або певного культу чи жрецтва. or a particular cult or priesthood Вони останні, більше немає. were brought back Їх повернули, і вони мають врятувати свою маленьку частину to take Олдфайра, the old що живе в них, і знайти стару столицю, відшукати трон Hidden King, прихованого короля, зійти на трон send прихованого короля, щоб вони могли знову заплити старий вогонь і переформувати світ за своїм образом. Це, по суті, велика загальна історія. the big overall story. Тепер у процесі вони мають дослідити таємниці цієї земель, що залишилися, the lands remaining, бо вони прибувають у світ, який відрізняється від того, що вони пам'ятають. Світ, у якому вони опинилися, зруйнований. Світ, з якого вони прийшли, був величним місцем. А тепер вони в світі після згасання, який весь у руїнах, і тому вони мають досліджувати ці таємниці, щоб пізнати землю, щоб дізнатися, що насправді відбулося, щоб дізнатись, що сталося з її різними народами та культурами. І потім вони мають взяти ці знання і, зрештою, знайти трон загубленого короля або схованого короля. They're going to explore. Вони будуть ходити і досліджувати, вони будуть розслідувати різні типи світових таємниць. The inspiration Я цілком відверто кажу, що хотів зробити ідеальну настільну рольову гру в стилі Elden Ring. for tabletop role playing. Ось що я зробив. Я припускаю, що Elden Ring – це річ, про яку ваші глядачі знають. So Ідея в тому, що, на мою думку, ще не було належної настільної рольової гри, яка б передала суть Elden Ring або таких ігор, як Dark Souls чи інших Soulsborne ігор. other Soulsborne games. Я думаю, The Lands Remaining – це саме та гра. Бо The Lands Remaining має силу, якої не має жодна інша настільна рольова гра завдяки детективній системі Card from Brindlewood та її різними підсистемами, як от опиши сцену і аналогом Unseen та всім іншим таким речам, які робить гра. Вона має здатність допомогти створити світ з багатою історією, багатим лором, багатим оздобленням без того, щоб просто описувати все це в 10 книгах, які Гем має прочитати. Це те, що ми створюємо разом. Ми створюємо цей багатий світ. And so, yeah, І так, це The Lands Remaining. Я надзвичайно нею захоплений, я мав можливість провести її, я провів уже близько 10 сесій з 2 різними групами, і всі вони кажуть, це найкраща рольова гра, в яку ми коли-небудь грали. Це однозначно найкраща гра, в яку я коли-небудь грав. І я такий, окей, чудово, мені це подобається. Ймовірно, є певна упередженість, бо вони всі фанати моєї роботи. Але я можу відчути те, коли проводжу гру. Я бачу це, коли вони грають. Типу, ми всі отримуємо, і це не перебільшення, ми отримуємо трансцендентальний досвід рольової гри. І тому це відчувається, я постійно це повторюю, ця гра змінює правила гри. Це game changer. I just Я вірю в те, бо я просто знаю, що в мене в руках. Іноді творчо ти просто знаєш. Востаннє я так почувався, коли придумав систему для Brindlewood Bay. Це був останній раз, коли я так почувався. we have really rushed Ми справді прискорили game. розробку цієї гри. Вона вийде, мабуть, наприкінці березня або на початку квітня. Так, ви запустили анонсуючий трейлер. Так, ми And випустили. it's- Ми зробили багато всього. Так, у нас є подкаст, у нас є все. Я маю на увазі. Ми створили цілий додаток. Є такий додаток. вау. Так, ви можете зайти туди, щоб організувати свої ігри та інше. Stuff like Ми рухаємося дуже швидко з Lands Remaining, I believe in this idea. бо я так сильно вірю в цю ідею. I Час від часу в моєму житті я натрапляю на щось, або на щось, що я зробив, або на щось, що я вчинив, або на щось, що зробив друг, або щось, що зробив інший автор. Я натрапляю на це щось, і я думаю, ми чекали на це. І я думаю, це воно. think we've been waiting on this. Я думаю, ми чекали саме на це. Звучить неймовірно. Я сподіваюся, що люди погодяться. Побачимо. Так на що нам чекати в березні? Можемо чекати вже навіть на PDF? У нас є пара речей щодо The Lands Remaining. Lands remaining. So basically, Це має бути під кінець березня. March. We're getting really. Це буде початкова локація, перша таємниця. Вона називається Elegy. The starting mystery. It's called Elegy. Всі персонажі воскресають на цьому типу поховальному острові, власне. На цьому острові, де ми оплакуємо втрачений світ.
У них є маленька таємниця, яку треба розгадати там, щоб вони могли потрапити, власне, в The Lands Remaining. І далі там є все необхідне. Там є Elegy, там є плейбуки і так далі. Невдовзі після цього, ймовірно, десь у квітні ми випустимо першу справжню The Lands Remaining, землю, яка називається The Great Forest. І там будуть усі різні таємниці. Вау, це прям супер швидко. Так, ми дуже швидко В рухаємося. мене по відчуттям, ви от ось тільки Я теж, у почали. мене теж таке. Я навіть не починав, я буквально не починав працювати над цією грою до жовтня. І ми рухаємося дуже швидко. Ми дуже швидко провели 2 конкурси письменників. Ми провели піч-день, ми записали подкаст, у нас є цей додаток. І ще одна річ, яка запускається наприкінці березня, ми робимо Actual Play з каналом Bad Spot. У нас є величезне розгортання для The Lands Remaining. І це те, чому, власне, ви маєте розуміти, що я знаю, що це Окей, спрацює. Вау, я не читав, але я вже хочу цю гру нам на канал. Ви розумієте, що я налаштований серйозно щодо цього. Я думаю, що це буде наступний великий прорив, бо я роблю це заздалегідь. І я дуже хочу запитати вас щодо 5 рівнів таємниці, ну, за лаштунками, які в цій грі. Що це буде? Можливо, це спойлер, звісно. Я не думаю. Я можу про це говорити. Кожної з земель править лорд, і в цій першій The Great Forest цей лорд — це зелений дракон на ім'я Noxiliax, The Emerald Nightmare. О май гад. What's the name? Noxiliax Emerald Nightmare — це правитель великого лісу, і він зараз... Ми не знаємо точно їх статі. Вони ховаються, бо перебувають у горі, і вони ховаються в цьому магічно прихованому мертвому місті Фей. Бо вони зробили це місто Фей своїм лігом. І... Але вони приховали його, і... Структура така. Персонажі ніби дізнаються про Noxiliax. Вони дізнаються, чому він сумує, чому він ховається, чому, що сталося з ним під час згасання. І вони також дізнаються більше про саму землю. Є пара конфліктів, які вони мають перед тим, як зустрітися із Noxiliax. І у них є власне запитання, на яке вони повинні відповісти. І зрештою ви повинні протистояти лорду, щоб отримати ключ цього лорда до старої столиці. А вам потрібно 7 ключів від старої столиці, щоб дістатися до неї. Я передбачаю, що якщо ви граєте повну кампанію, повну кампанію протягом кількох років, коли ми все випустимо, мені здається, що The Lands Remaining — це гра десь на 75 сесій. Але не тими самими персонажами. Ваш один персонаж, мабуть, годиться лише десь на 15, 20 або 30 у кращому випадку. Це приблизно 20, я б сказав. Приблизно 20 сесій. Але ось що цікаво. Коли персонажі йдуть на спокій, retire, ми бачимо такий собі флеш-форвард, спалаху майбутнє, сцена в майбутнього. Того, як це могло бути, якби саме цей персонаж дістався до трону. Тобто персонаж просто йде, залишає групу і йде сам по собі. І тоді ми переносимося в часи вперед, щоб побачити можливе майбутнє, де цей персонаж досягає трону. Тож, якщо ми навіть не бачимо, як вони відіграли всю кампанію, ми бачимо альтернативний шлях. Ця гра хоч і є Card from Brindlewood, але в ній насправді дуже багато зовсім нових технологій, нових технік. І це ще один дуже важливий фідбек, який я отримав, що це відчувається дуже по-новому. Да. І саме тому ми не побачимо Card from Brindlewood Creators Kit в найближчому майбутньому. Я знаю, мені так шкода. Так, і ось чому. Це саме от через це. І ця гра звучить як ідеальне рішення для ігрових клубів, де різноманітні групи можуть грати не одночасно, а, знаєте, паралельно, як відкритий стіл. Так, безумовно. І не тільки це, я насправді вважаю, що всі мої ігри мають ту гарну перевагу, що нічого страшного, якщо хтось не буде один тиждень.
Вони чудово працюють, навіть якщо вся ваша група не може бути присутньою на одній сесії. Зазвичай з цим немає жодних проблем. Тож я думаю, що ця гра – це ще більш показовий випадок. Ви можете мати персонажів у різних місцях, які роблять різні речі. Так, чудово. Добре, отже, Так. ми заглянули в майбутнє Gauntlet на цей рік. І тут у вас прям купа всього. У вас є Gauntlet Presents, це такі 3 маленькі гри. У вас є The Lands Remaining, яка буде супер скоро, або навіть прямо зараз вже є. У нас є Kickstarter's Public Access, який вже йде, або якщо ви дивитесь пізніше, вже пройшов. Да, це прям супер рік для вас. І давайте, можливо, поговоримо про іншу круту річ, теж для вас, і це ваша спільнота. Це ви і Gauntlet. Бо ваша спільнота, вона величезна. Discord надзвичайно живий, там відбувається багато справді крутих речей. Наприклад, Springs and Kindlings, да, це зін, який був повністю зроблений членами вашої Так, спільноти. That was made completely by members of your community. І ще один журнал – це Codex, якщо я правильно розумію. Кодекс уже давно на спокої. Але Ладно. Не будемо про нього говорити. Але у вас є конкурс письменників, Springs and Kindling і так далі. Все більше і більше ігор виходять із спільноти. І так, моє питання. Можливо, у вас є якісь поради, як виростити власну спільноту? Так, чудове питання. Це хороше питання. Отже, ми почали як ігрова спільнота, а не спільнота авторів ігор. Ми почали просто тому, що любимо ці ігри. Ігри Джейсона Морнінстара, ігри Вінсента Бейкера, ігри Емілі Кербос. Знаєте, всіх цих зірок інді-гейм-дизайну. Тож ми просто грали в ігри. І я виявив, що найважливіше – це, мабуть, правда будь-якої справи в житті – це щоб була послідовність, consistency. Коли ми планували гру, ми переконувалися, що проведемо цю гру, Це суперсили. коли ми збиралися зустрітися в конкретний час, щоб грати в цю гру, то ми теж це робили. І я думаю, що послідовність – це дуже важлива частина. Якщо ви кажете, що збираєтесь щось зробити, якщо ви намагаєтеся щось організувати, але потім не можете довести цю справу до кінця, ви втрачаєте момент, ви втрачаєте імпульс. І я би сказав так, починайте з малого. Робіть щось таке, що ви можете робити на регулярній основі та виконувати це 100%. Щотижня або кожні 2 тижні я буду проводити гру онлайн, і я буду викладати цю гру на свій YouTube канал. І я буду це робити. І ми просто подивимося, як воно піде. І ви надалі просто будуєте від цього. Ви просто підтримуєте цю послідовність. Я скажу так, ми маємо певні переваги, очевидно, в Сполучених Штатах, бо ця наша спільнота справді велика. Спільнота рольових ігор справді велика, і навіть якщо я захоплюю лише крихітну її частку, цього достатньо, щоб я міг продовжувати. Мабуть, для ваших глядачів у вас інші обставини. Але тим не менш, я думаю, що якщо ваша мета просто будувати спільноту та розважатися, то бути дуже послідовним у своїй презентації та організації – це найважливіша річ з великим відривом. Так, це має повний сенс. Це певною мірою слабка втіха, але маємо, що маємо. Думаю, інші речі, які ви можете зробити, щоб, знаєте, коли ніби зацікавили людей з точки зору написання ігор та їх видання, я думаю, це цікавий простір. Бо я так розумію, що ви починаєте мати активну сцену рольових ігор. У нас тут навіть був конкурс хаків по одній з наших українських систем. О, чудово, це ідеально. Це приголомшливий спосіб розбудувати спільноту. Я бачу, що люди люблять творити, і якщо ви можете створити, якщо можете зробити свого роду простір для людей, щоб вони могли долучитися до чогось творчого, написати якісь магічні предмети, написати лист персонаж, написати плейбук, написати хак, рескін гри. І тоді це створення цього простору ніби дає людям такий собі дозвіл на те, щоб долучитися до цього.
у такий спосіб, де ставки невисокі, де це не кінець світу. Типу, добре, я зроблю цю штуку і роблю це просто, знаєте, для розваги, а також просто, щоб отримати фідбек від моїх друзів. Це дуже потужна річ. І поки ви всі добре проводите час, поки люди відчувають себе творчо задоволеними, для мене це найважливіша річ. satisfied. To me, that's the most. Я палкий прихильник того, I'm a big believer. що поки всі отримують задоволення і залучені, і кожен отримує трохи розради, And мабуть, особливо актуально для вас зараз, everyone gets поки хтось отримує трохи розради. particularly salient for you guys right now. As long as someone gets a little distraction, like Це має велику силу. power, right? Like That's true. it's Я займаюся цим уже 13 років. for 13 years now, right? And so Є багато років, типу, злетів і падінь, успіхів і невдач, і різних речей, що відбувалися. I've learned things, Я багато чому навчився, figured things out, and so it's kind of hard to like just. тож досить складно дистилювати це все в одну влучну пораду. But Але ось що я скажу. there is Є щось таке у тому, щоб створювати разом і визнавати одне одного як рівних і як колег, creative що є дуже, дуже важливим. other as peers and colleagues, which is really important. Я дуже активний у своєму Discord. І хоча з усіх людей у Discord я саме той, чия робота полягає в тому, щоб робити рольові ігри, і саме цим я заробляю на життя. Я регулярно зависаю, і читаю роботи і граю в ігри з людьми, для яких це не зовсім робота, їм це просто подобається, і тому немає. Я дуже доступний. Ось що я маю. Ось що я намагаюся сказати. With Jason McCord, there's no. І я тут не для того, щоб сказати, я геймдизайнер. Неважливо. Ми просто добре проводимо час. Тому We're just having a good time. So, Так, добре, дякую. Це насправді дуже важлива для нас зараз річ. Це будівництво нашої Так, спільноти. так. І у нас вже є певні процеси, як я вже казав. У захопливо. нас були конкурси та різні творчі штуки. Але це завжди Так, це супер захопливо. захопливо. Так. За цим дуже класно і приємно спостерігати. yeah. І теж дуже класно аналізувати досвід інших, от як ваш, наприклад, що ви робили весь цей час і так далі. Добре, давайте поговоримо. Так, у мене є ще кілька запитань. І вони стосуються самого процесу створення ігор. Не знаю, можливо, це дурне питання, але як виглядає ваш творчий процес? Як ви починаєте свій день? Що ви робите? Бо зараз я, наприклад, намагаюся створити маленьку гру для себе і дивлюся, як інші люди це роблять, бо це Yeah. дуже легко почати прокрастинувати, знаєте. Так, звісно. І просто нічого не робити. I am a. мій процес такий. My process is. Я поділюся своїм процесом. Є кілька людей, які працюють так само, як я, Вінсент Бейкер, який написав Apocalypse World. My Мій процес, більша його частина відбувається в моїй голові. Я зазвичай навіть не роблю нотаток. I don't even write notes. Я просто думаю про свою гру і намагаюся уявити, як вона виглядає за столом. Намагаюся накреслити в своїй голові, як вона працює. Я витрачаю багато часу на вбирання натхнення під час цього процесу. Тож, якщо моя гра натхнена телешоу, я дивлюся багато епізодів цього телешоу. А якщо як у випадку з Public Access, я слухав багато синтвейву та дарк-синту, бо це мене дуже надихало. In addition to watching a lot. Окрім перегляду великої кількості фільмів жахів. It's like quite long period of just У absorbing. мене є довгий період просто вбирання натхнення. Усвідомлення про мою гру без зайвого глибокого занурення в механіки. Much yet on the mechanics. Але зрештою я починаю думати про механіки гри. Наразі більшість моїх ігор — це інтерації Card from Brindlewood, Really, тож насправді все, що мені потрібно вирішити, це як мені зробити Card from Brindlewood. Як мені змінити Card from Brindlewood рівно настільки, щоб задовольнити цю ціль дизайну. Але це і є процес, це багато роздумів. І зазвичай я намагаюся знайти ту саму річ, одну чи дві речі, де я відчуваю, ось це мені потрібно вирішити, перш ніж я почуватимуся впевнено, щоб сісти і писати. to sit down and write. У випадку з Public Access
Я мав цю ідею роками, але тільки коли я збагнув, як хочу зробити Odyssey Tapes, я відчув достатньо впевненості, щоб сісти і насправді почати писати гру. А з The Between та Brindlewood Bay було трохи інакше. І це, можливо, хороша ілюстрація протилежного підходу, коли я почав писати The Between до того, як збагнув детективну систему. І через це мені довелося піти і написати іншу цілу гру, щоб ніби зрозуміти. Тож цього я не рекомендую. Але відтоді, як так і роблю. Це був процес думати. І як тільки я знаходжу цю річ, це воно, це ніби рішення. Саме тоді я сідаю і пишу. І коли я пишу дуже швидко. Тож я написав Public Access десь за тиждень. Я написав оригінальну Brindlewood Bay, ту саму першу ще до Kickstarter, за 2 дні. Я написав її всю. Я просто настільки швидкий. Як тільки я починаю писати, слова просто лються. Мені справді пощастило в цьому плані. В плані процесу геймдизайну я вважаю, що це дуже важливо. Повертаючись до ідеї, хто ці персонажі і що вони роблять. Для мене це порогові питання. Я робив багато редагування розробки для інших творців рольових ігор, і вони були б шоковані, як багато з них не можуть відповісти на це. Вони не знають, хто такі персонажі і що вони роблять. Це дуже важливо, бо для мене рольова гра – це про те, що ми робимо за столом. Повинні бути дії, які персонажі вчиняють. Щоб гра рухалася, недостатньо просто мати ідею для гри, недостатньо мати ідею для сеттингу, навіть недостатньо просто мати ідею про те, хто такі персонажі самі по собі. Вони також повинні знати, що вони роблять. Отже, Brindlewood Bay – персонажі – це літні жінки в книжковому клубі любителів детективів. І те, що вони роблять, це розгадують вбивство у своїй громаді. Public Access – персонажі, молоді люди у 2004 році, і те, що вони роблять, це досліджують таємниці в маленькому містечку в Нью-Мексико. Це порогове питання настільки важливе, бо воно допомагає вам почати розуміти всі інші речі, які вам потрібно зробити. Які мої цілі дизайну? Добре. Ось що роблять ці персонажі. Чого я маю досягнути тут у дизайні? Тож ціллю дизайну Public Access було, як мені зробити. І як зробити відчуття, ніби ми дивимося стару VHS касету з дивним моторошним телешоу. Це була ціль дизайну. Але ця ціль дизайну ніби як випливала спочатку просто з передумови. З'ясуйте, якими є ваші цілі дизайну. Тому що це дозволить допомогти визначити, які механіки ви використовуєте або створюєте. Я ітеративний геймдизайнер, я не створюю занадто багато повністю нових речей з нуля. Я просто ніби вдосконалюю те, що вже існує. І технології, які я створюю, набагато більше наративні, а не математичні. Але все одно. Все одно я завжди думаю про цілі дизайну і думаю про те, як досягнути певних речей. У Sealed Versus я багато думав про те, що в подкасті ці персонажі багато подорожують між місцями, і вони завжди досліджують землю. У мене була ціль дизайну, як зробити цю механіку, цю подорож важливою частиною гри. І ви повинні думати про свій дизайн у цьому ключі. По суті, чого ви намагаєтеся досягти, і нехай це визначають правила. Але мій особистий процес – це багато слухати музику, дивитися багато фільмів та ТВ-шоу, думати. І як тільки я все упорядкую, я сідаю і пишу. Саме так було з The Lands Remaining. Я почав всерйоз думати про The Lands Remaining у жовтні. Я думав про цю гру на основі Elden Ring кілька років, відтоді як Elden Ring вийшла. Але саме у жовтні я почав справді серйозно до цього ставитися. І десь через місяць після того я намацав ту велику дизайнерську штуку, яку хотів реалізувати – великі битви з босами. Як мені зробити так, щоб битви з босами відчувалися особливими? Бо це особлива частина в Dark Souls та Elden Ring. Як мені зробити битви з босами особливою частиною гри? Як мені зробити це механічно? Як мені зробити це в стилі Card from Brindlewood? І як тільки я це владнав, як тільки зрозумів, що все це склалося в голові, тоді я почав писати. Тепер у мене є всі ключі. Як тільки ви доходите до... Як тільки у вас щось написано, як тільки ви задоволені дизайном концептуально, ви можете починати плейтестити в малому масштабі.
Не чекайте, поки гра буде повністю готова, перш ніж почати плейтести. Before you start playtesting. Плейтестуйте рано, плейтестуйте маленькі частини, щоб провести плейтест. Все, що вам насправді потрібно, це щось, що базово функціонує як лист персонажа, Functions as a character. і будь-який маленький сценарій, який ви хочете перевірити, і тоді просто протестуйте цю частину. Саме коли я готував The Lance Remaining, я хотів перевірити ці битви з босами. Тож я просто, після того, як я створив шаблон для них, я просто провів кілька швидких ігор. І я просто протестував цю частину, щоб переконатися, що вона працює правильно. Тож ви можете плейтестувати модуль за модулем. Багато людей кажуть, що вони будуть відкладати плейтести, поки вся гра не буде готова. Якщо ви так зробите, ви ніколи не закінчите. Бо плейтести, окрім вивчення вашої гри, і плейтестуйте стільки, скільки вам знадобиться за потрібне. Я не проводжу дуже багато розлогих плейтестів, бо мої ігри це просто версії одне одної. Тож мені не треба занадто багато плейтестувати. Але плейтести корисні, бо вони кажуть вам, що ваша гра робить, а що ні. Але що важливіше, це насправді це справді мотивує. Ви проводите плейтест, і люди реагують позитивно, або ви отримаєте хороший фідбек, і це мотивує вас продовжувати рухатися і продовжувати писати. І якщо ви чекаєте, поки вся гра буде готова, перш ніж почати плейтести, ви отримуєте вигоди від того захвату, розумієте, які відчувають люди. Тож плейтестуйте маленькими шматочками, щоб підтримувати свій імпульс. Це було багато всього. Вибачте, це було забагато Ні, інформації. це супер корисно. Так. Це те, як я роблю. So, yeah. Це круто, дякую. Дуже дякую, що дозволили зазирнути у ваш розум геймдизайнера. Добре, отже, отак, у мене є ще одне запитання від ком'юніті, яке я не ставив вам раніше. Яка найпоширеніша помилка, коли хтось грає у Card from Brindlewood? О, є насправді. There are a couple. Ось дуже конкретна річ, у якій люди часто помиляються. Real. У всіх цих іграх є цей хід дня або ночі, day or night move, так? Хід дня і ночі, Right. він називається ходом темряви та світла, dark and light, але він називається по-іншому в Silt Versus. І я не пам'ятаю, як по суті вони, але по суті вони однакові. There's a Це хід, який спрацьовує кожного разу, коли ви намагаєтеся зробити щось ризиковане. Але він також спрацьовує, коли ви стикаєтеся з тим, чого боїтеся. Люди завжди пропускають цю частину. miss that. Це річ номер один, про яку люди не завжди пам'ятають одразу. До цього треба трохи звикнути, бо вона пасивна. Бо хід дня і світла спрацьовує. Наприклад, якщо Murder Mavens заходять до кімнати і там лежить мертве тіло, це активує хід дня або ночі. Into a room and there's a dead body. Побачити мертве тіло – це страшно. При тому, що самі Murder Mavens нічого не робили, Now, вони не вчиняли жодних дій, але хід активується, бо вони побачили щось страшне. Або, можливо, Лечкіс у Public Access знаходяться в будинку і там чути всілякі дивні звуки. Або з'являються привиди, чи щось таке відбувається. І хоча самі Лечкіс не роблять нічого ризикованого, вони перебувають там, де можуть злякатися. І хід дня і ночі має активуватися в цей момент. Люди забувають про це, бо це пасивний варіант використання, бо він спрацьовує, коли не відбувається ніякої конкретної дії. Але це важливо, бо це вся гра. this case. Типу, якщо ви не активуєте хід дня і ночі, ви можете поговорити про те, чого боїтеся. І це означає, що кубики не потрапляють на стіл, а отже дії та драми не відбуваються. Which means action and drama don't. Ви повинні активувати цей хід щоразу, коли перебуваєте у страшному місці, бо ми маємо побачити, що це означає. Like what? Okay. Like Ми у страшному місці, що не так? У чому проблема? Чому ми боїмося? Розумієте? Ось моя порада номер один. Просто я знаю, що люди це пропускають. І перед тим, як ви перейдете до другої поради, я бачу, що у вас є друга. Може, наведемо приклад цього, бо це не так очевидно. звісно. Не так очевидно для мене чи людей. От давайте ваш приклад. Знавчині заходять до кімнати, бачать мертве тіло, і це активує хід ночі, night move. And they see a dead body. And this triggers night move. І я, як гем, питаю, чого ви боїтеся, що станеться? Так, я боюся.
Я боюся, що людина, яка вбила цю особу, все ще в кімнаті. Окей, все буде гірше, ніж це. Так, а тепер скажіть, що є гірше за це. Так, ну, вона вистрелить в вас. Не знаю, щось таке. Так, вона вб'є і вас теж, правда? Так, це хід ночі. Якщо я продовжую йти в ту кімнату, я кидатиму хід ночі. Я можу розвернутися і не кидати хід ночі, але якщо я продовжуватиму, я буду кидати хід ночі. І це історія, правда? Тепер ми кидаємо кубики. Якщо я провалюю кубик або отримую змішаний результат, то там, можливо, справді вбивця або хтось інший. Але якщо ви не активуєте хід, тоді і персонажі просто знаходяться і починають дивитися на тіло. Це теж нормально, це не кінець світу, але ви втрачаєте можливість для чогось справді крутого, розумієте? Да, я теж це робив, я зафейлив на своїй першій сесії. Так, це Я чудовий приклад. Ідеально. Просто пропустив це. Всі пропускають. Я проводжу їх руками і все одно час від часу забуваю. Це просто легко пропустити, але це справді важливо. Так, і це чудова нагода не лише просунути історію вперед, а й отримати стани, conditions. А стани це Ось моя друга річ. суперважливо. Це моя друга річ. Моя друга річ, якщо ви кіпер, ви повинні давати стани персонажам. Стани – це негативні ефекти статусу, які накладаються на персонажів і впливають на їхні кітки кубиків. Якщо цей стан впливає на їхні дії. І як хранитель, кіпер, ви завжди повинні давати їм стани. Завжди питайте, навіть якщо на столі немає кубиків, ви просто питайте їх, як ти почуваєшся прямо зараз. Ти щойно побачив мертве тіло, що ти відчуваєш? О, мені супер лячно. Добре, візьми стан scared, наляканий, і тепер ти записуєш цей стан, і тепер раптово той кидок кубиків, який ти маєш зробити, стає ще гіршим. Тож завжди давайте гравцям стани. Якщо вони отримують змішаний результат, як от 7-9 на кубиках, це чудова нагода просто дозволити їм досягнути успіху в тому, що вони роблять. Вони мають досягнути успіху, але тоді просто дайте їм відповідний стан. Ви завжди хочете давати їм багато станів, бо без них вони не зможуть активувати інший ігровий цикл, щоб далі мати можливість поговорити одне з одним і позбутися станів. І отримати зачіпку. Я бачу, що багато нових кіперів, вони дуже м'які, і не робіть так. Робіть максимум жаху. Вбивайте їх, робіть з ними, що хочете. Типу, щоразу, коли вони кажуть, ось що я боюся, як це може бути гіршим? Як це може бути гіршим? Ця штука розірве тобі тельбухи, і ти лежатимеш мертвим на підлозі. Ідіть до кінця. Бо ось у чому річ. Ми не говорили про це, але ви можете бути дуже-дуже жорстокими з гравцями. Бо зрештою гравці не можуть померти. Ми можемо бачити, як вони... як персонажі вмирають, але у них є маленька штучка в задній кишені, яка дозволяє їм уникнути цієї смерті і отримати більш позитивний результат. Тож, знищуйте їх. Убивайте їх. Так. Це не те, що ти чуєш кожен день. Будьте максимально жорстокими. Ви не можете, як я завжди кажу, кожен новий кіпер занадто м'який. Будьте жорстокими. Окей. І, чесно кажучи, у мене закінчилося питання. Ну, у мене є такі, знаєте, супер-супер прості, банальні. Ну, наприклад, так, я їх терпіти не можу, але люди Так, справді дуже люблять Давай. їх чути. Ну, я теж люблю їх чути. Добре, як для геймдизайнерів, які, на вашу думку, є найбільш впливові ігри, які потрібно прочитати та зіграти? Monster Hearts 3 або 2 від Every Older, мабуть. З усіх ігор, які видав не я, це моя улюблена, моя найулюбленіша гра всіх часів. Я просто обожнюю її. Вона дуже вплинула на те, як я думаю про можливості рольової гри і про те, що персонажі можуть робити в рольовій грі, окрім просто пригод. Я думаю, що це чудовий приклад. Я би також рекомендував Apocalypse World і подібні ігри дуже важливі. Мої ігри походять від тих ігор. Я також думаю, що Вінсент Бейкер написав гру, яку я не впевнений, чи легко зараз знайти, але вона називається Dogs in the Vineyard. І це не ідеальна гра. І я б не сказав, що в неї дуже весело грати у 26-му році, але з точки зору дизайну, з точки зору подачі інформації та з точки зору натхнення, того, як текст може вас надихнути, вона чудова. Це як шедевр. Людям варто її почитати.
І останню, яку б я, мабуть, рекомендував у плані того, що надихає мій власний дизайн і мої власні думки про рольові ігри, є така гра під назвою Cthulhu Dark від Грема Уолмслі. Обожнюю її. Це одна з моїх, насправді, Playtest game. це моя гра для плейтестів. Буває, коли я проводжу плейтести, я не хочу тестувати свої механіки. Я просто хочу протестувати персонажів або колорит. You know? Я використовую Cthulhu Dark, щоб протестувати персонажів та ідеї, бо це настільки легка гра, що я можу дуже швидко розгорнути її за столом, просто щоб побачити, чи правильно сприймається певний О, я персонаж. теж це дуже люблю. І він ще випустив Cosmic Dark. Так, яка ще так, у мене трішки ще додає. не було можливості на неї подивитися. But Cthulhu Dark is amazing. Cthulhu Dark – це неймовірно. Окей, О, ну давайте ще про це питання трішечки. Чи граєте ви в ігри, чи тільки дизайните свої? Just designing your own. До цього року я ніби змінив свої звички, але до цього року я проводив ігри 4 дні на тиждень. Games 4 days a week. Я проводив ігри 4 дні на тиждень. Yeah, no. Проведення ігор – це велика частина того, що я роблю зараз. Зараз я проводжу ігри лише раз на або 2 на тиждень. І здебільшого я роблю це для каналу під назвою The Bad Spot на YouTube, бо мені просто доводиться трохи краще розпоряджатися часом, тому що, як ми зазначили, у мене так багато справ. І я, тим не менш, дуже люблю проводити ігри. І якщо я коли-небудь перестану проводити ігри, я цього не хочу, і я обожнюю це робити. І що ви водили? Ну, окрім Card from Brindlewood. В останні роки це були лише мої власні ігри з ділових та дизайнерських міркувань, але насправді я обожнював Dungeon World, я провів так багато Dungeon World, я не дуже стежив за Dungeon World відтоді, але я раніше обожнював Monster Hearts, її завжди було приємно проводити. Ми завжди грали, типу, просто в сторігейми, в які зазвичай можна зіграти за 1 або 2 сесії. У мене є ціла глибока історія подкастів, де ми говоримо про всі ці ігри. Ви можете почути мої думки про них, і це дуже старі думки. Я не знаю, чи це все ще хороші думки. Я людина багатьох систем, я граю в різні ігри. Ну що ж, на цьому моменті у мене більше нічого немає, жодного питання. На все ви вже відповіли, тож дуже вам дякую за це. І знову, друзі, якщо ви це бачите, переходьте на Kickstarter. Я впевнений, що ви можете знайти Public Access прямо зараз і просто Так. купіть його. Офігезна ж гра, неймовірна. Я не знаю, що вас може зупиняти, особливо після того, що Джейсон вам розповів про цю неймовірну гру. Тож підіть і хоча б підтримайте The Gauntlet. Перед тим, як ми go, підемо, якщо я просто скажу перед тим, як ми підемо, я просто хочу сказати вашим глядачам. Там, де я живу, принаймні у Сполучених Штатах, є так багато людей, які насправді думають про те, через що ви проходите щодня. І нас розчулює те, що ви проходите щодня. You're going through every day. Не кожен у моїй країні – це наш президент. What you're going through every day. Є багато людей, які рішуче, палко не згодні з тим, як адміністрація веде всі ці справи. Strongly veto І тому я не знаю. how the administration is like handling all this. Я натхненний, і я просто хочу, щоб ми могли зробити більше, I wish there was more, щоб я міг зробити, але моє серце з вами. but you have my heart. So, Так, дуже вам дякую. Навіть цих слів для нас більше, ніж достатньо. Добре, я радий. Це підбадьорює нас, каже нам, що про нас не забувають. І я сподіваюся, Так. можливо, наступного року ми побачимося з вами на GenCon Так. або десь інше. Мрію про цей момент. Тож було б добре. І так, дякую за ці добрі слова. Це справді багато означає для нас. І успіхів вам цього року. Це Так, дякую, величезний, дякую. найкрутіший рік для вас і The Gauntlet. Я дуже дякую вам за це інтерв'ю. І я Дякую, сподіваюся, що запросили, так. мені справді дуже сподобалося, але я фанат. Тому сподіваюся, що випущу це скоро. Дивіться, я вже випустив не пізніше, ніж за місяць. Але так, добре, дуже дякую. Я сподіваюся поговорити з вами знову найближчим часом. Дякую, Можливо, дякую, коли чудово. почнеться ваш наступний Kickstarter. When your next Kickstarter will start. Дякую. Чудово. Тож так, бувайте, і нехай рік буде чудовим, Джейсоне. Дуже дякую. Дякую.